вас. Добрый день. Я пока. Так вы мені долазите? Заворота тупу. Я жартую. Здравствуйте, Покровський. Я вас вітаю з Днем Шахтаря. Ні-ні, отак класно. Це ви самі зробили коло? Боже, найкраще місто в Україні. Я йду до вас туди. А я думав, що все буде не так. А як мені пройти? Ви думаєте, я сігану через цей забор? Знаєте, скільки мені... Ну, давно, я не буду казати, скільки мені. Пересади мене. Ні, не пересади. Взагалі, без слабих дзвінів. Здрасте, здрасте. А як же я в коло піду? Так, шановні громадяни, організатори вирішили, що... Закривається мікрофон. Це три лісти до вас. Так, здравствуйте. Боже! Боже! Так, тільки секундочку, цілуватися і фотографуватися будемо потім. Закривається. А у кого у вас був? Де? Раз. О, це і краще працює. Так, мене звати Ігор Кондратюк, я приїхав до вас, щоб поспівати на День Шахтаря. Ми караоке «Гей». «Гей» от це от мені зразу не подобається. А, це звернення. «Гей, співак! Не позіхай, ширше рота відкривай». Фраза «ширше рота» у нас ще не була ніколи. Дивіться, ми нагороджуємо усіх, хто вміє співати. А, хто пише гарні, знову мікро... А, це ви текст написали, щоб запам'ятати. Я вчора... Не був на X-Factor'і. Ви дивилися на X-Factor'і? Скажіть без мене і сусіду, щось воно не те. Я вас люблю. Але переможе лише один, вибачте. Ні, я насправді жартую. Я телевізійник, а не в першу чергу. І тому нове журі має право на існування. Сподіваюся, що воно розкачається, все буде класно. Кондратюк у нас сьогодні, а тому не рядові ми, а вже народні. І в зірки пригодні. Оскільки вам років та, хто написала? Чи той, хто написав? Зірка пригодна. Понятно, 12 років з половиною. Ми співаємо сьогодні з вами, як завжди, на караоке на Майдані перший тур. На другий тур я забираю найкращих з вас, ну, на мій слух. Я нікого не хочу ображати, але, в принципі, найкращих я забираю, допустимо, чоловік 5-6 на сцену. Там проводимо другий тур, а потім двоє найкращих ходять тут серед вас, збирають гроші. Коли ми заберемося туди на сцену, ви можете підійти ближче, добре? А коло взагалі безпрецедентне. Я хочу вам сказати, що ми сцену зробили в караоке спеціально для того, щоб народ, просто мене не задавив, скажімо так. А ви побудували сцену, побудували коло. Круті. Так, мені треба текст, а текст ми забули на сцені. Мені треба книжечку. Я пропоную співати в першому турі поки що одну пісню. Пісня називається «Павала». Так, я розумію, чоловіків, це не дуже симпатична пісня для чоловіків, тому що... Ну, за те цю пісню знають всі дівчата, правильно? І легко ми проспіваємо. Я виберу в результаті співу цієї пісні дівчат. А вас, мужчини, ну, які вважають, що це не пісня, ми послухаємо на іншій. Або на Меладзе, або на Авіаторах, щось таке. Добре? В першому турі караоке на Майдані завжди співаємо пісні, які можна співати гуртом, на весіллі, за столом. Коротше кажучи, хоровий спів. Давайте мені текст, хоча в принципі, підніміть руку, хто знає текст пісні «Павала». Все, ви в другому турі, я вас вітаю. Ні-ні-ні, зараз принесуть книжечку, я з книжечкою похожу. Покровськ, до вас прекрасна дорога із Дніпропетровська, крім одного участка. Як вас звати? Ірина. Ірочка, ви знаєте цю пісню? Обов'язково. Стійте на місці. Ви за себе чи за когось? А, давайте, знаєте, що вирішимо? Ми продаємо місце... Ага, тобто ви мені вже не довіряєте. Ви думаєте, краще я куплю за гроші. Сьогодні День Шахтаря, мабуть, зарплату вчора видали чи позавчора? Чи не видавали? Не видавали? Ну, я впізнаю Україну. Зарплата то таке.
аби працювали. Книжку чекаю. Привіт, хлопче. Ти мені махаєш? Ти пісню «Палала» знаєш? Так, добре, скажіть мені, хто у вас тут народні артисти? Підніміть руку. Забагато. Щось забагато для другого тура. Так. Добре. Є серед вас ті, хто брали участь у програмі «Караоке на Майдані» на каналі СТБ? Або на каналі 1+1, або на Інтері, що ми раніше виходили. Є такі чи ні? Приїхала, а мене не було? Як це так? Підожди. А чого ж ти приїхала? А чого ти приїхала, коли мене не було? А я ж откуда знала. А ви приїхали в Ліре поступати? Думаєте, сходимо на Хрещатик 15? Ви поступили? Я до вас підійду. Справа в тім, що дні зйомок «Караоке на Майдані» я оголошую на Фейсбуці, на своїй сторінці. Якщо у вас є Фейсбук, то заходьте. Якщо у вас нема, вибачте, просто більше мені нема де писати. Витрачати кошти на рекламу, щоб рекламувати на бікбордах? Ні. Мені от це треба. Ні, це Саша віддає. Так, друзі мої, отже, пісня «Палала». Починаємо з дівчини, яка поступила в Глієра. Тому що вона приїхала, а мене не було. Хто ще приїжджав на караоке, а мене не було? І ви? Ви приїжджали, а мене не було. А, і що? Ви були. Це було 31 жовтня минулого року. Ви запам'ятали? Підождіть, а ви... Понімочі. І махав. Ні. Таких багато, яким я дивився в очі, кажу, ні, не сьогодні. Ну тому, власне кажучи, караоке йде 18-й рік, тому що ще багато бажаючих поспівати. Давай. Так, дивіться, вітер на тополі всі гірки зламав, він, як я у долі, щастя себе питав. Поки що тримайте, нікуди не нажимайте, у нас архаїчна книжечка, вона ламається при кожному тиці. Давайте поаплодуємо вам, ваші оплески вам, сьогодні прекрасна погода. Слава Богу, немає дощу. Запускайте фонограму пісні «Палала» і ми почнемо з цієї дівчинки, яка колись мене не знайшла в Києві. Хто не співає, може аплодувати, танцювати. У вас... я хоч із ямою знайомий, але не навчився, тому що не дуже хотів. Аплодуйте, це ваша доця? Ола! Зламав він, як я у долі, щастя свого питав. Устав кулі леї у очах любов, а десь там на небі зорі падають знов. Я не знала, та й палала у моєму небі зірка. Падала, та казали люди гірко. Думала, питання, я прагу, ти бриби мене, вперше як останнє. Бо вони ж як діти, скільки ж у них думок. Програш, підожіть, секундочку, я до вас підходжу, не диви до мене, інакше ми задавимо один одному. Зараз буде програш, і я піду от туди, от. Стояти всі. Ра-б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 а
Оце хлопчик? Будь ласка, на сцену. Зірка думала, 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 та й казали люди гірко. Падала, падала, падала у
все так шоколадно вийшло з піснею Павла. Жіночка, ви дуже активна, ну це не ваша пісня, клянусь вам. Вам Кадиш ви підійде більше, ну сьогодні Кадишу ми не співаємо. Будь ласка, без музики. Давайте, без музики. Падала, падала, падала. Падала, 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 я тут на небі зірка. Стоп, ви з текстом не влада. Будь ласка, дивіться, у моєму небі зірка. О. Падала, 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 те казали люди. Ви з текстом не влада. У моєму небі зірка, будь ласка. Падала, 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 у моєму небі зірка. Падала, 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 те казали люди, гірко. Так, щось мало почуття. Скільки тобі років? Скільки тобі років? Мені 10. І ти що, знаєш, що таке от казали люди гірко про любов? Будь ласка, палала. Палала, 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 у моєму небі зірка. Падала, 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 та й казали люди гірко. Умнічка, поки що стій тут. Тра-па-па-па-па-па, зараз, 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 зараз. Ви знаєте цю пісню? Ви її співали коли-небудь? Співали? А, пробувала? В караоке-клубі у вас є така фонограма, чи ви не знаєте? Ну, вдома, в інтернеті є. Так, а ви звідки, до речі? Дімітра. От я ж відчуваю, що ви не місцеві. Будь ласка, давайте. Падала, падала, падала. Де вона? А от. Падала, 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 у моєму небі зірка. Падала, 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 та й казали люди гірко. Добре, я запам'ятав тебе. Секундочку, будь ласка. Попросите, пожалуйста. Палала, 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 у моєму небі зірка. Падала, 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 та й казали люди гірко. Так, це цікава дівчина, хай вона йде співати на сцену. Підожіть. Давайте тепер запитаємо у хлопців. Хто з хлопців знає Наташу Валевську і її пісню «Палала»? Перша лучше, вона симпатичніша, я з вами згоден, но це на любителя, кожна жінка має свого прихильника. Мужчина, ви стоїте в першому ряду, ви знаєте пісню «Палала»? Є зі словами. Звісно, зі словами. Давайте, будь ласка. Палала, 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 у моєму небі зірка, палала, палала. Все, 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 ти йдеш на сцену, спасибі. Як вас звати? Жека! Жека, ти чув коли-небудь пісню «Палала»? Я вас по телевізору завжди слышав, ви хороший певець. Я хороший певець? Жека, ти мене полюбляєш. Моя маматуха вас любить. Краще давай з давай краще з мамою поговорюсь. Жека, ти хочеш сказати, що ти хочеш співати? Да. Давай, будь ласка, давайте послухаємо, як співає Жека. Палала, от диви, диви. Наталя Валевська. Спокійно. Жека, привіт мамі, я тебе люблю, але не в караоке на Майдані. Будь ласка, мужчина, веселий мужчина, як вас звати? Андрій. Андрюха, ви звідки? Города Вокруг. Давайте. Палала, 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 у моєму небі зірка падала. Так, от ви точно Надежда Кадишева. Будь ласка, давайте. Палала, палала. Закриваємо пісню «Палала», зробіть крок назад всі. Я поки що сказав іти на сцену двом учасникам. Ні-ні-ні, спокійно, спокійно. Оця дівчинка, і хто ще? А, і ви, і ви, і ви. І мужчина, троє. Ідіть на сцену, не заважайте нам. Просуньтеся туди, і на сцену вас пустять. Закривайте, ні, крок назад, ні-ні-ні, зараз буде пісня ще непогана. Кого ви більше любите, авіаторів чи Меладзе, ну, Валеру? Кого? Меладзе. Дивіться, у мене є заготовка домашня, називається «Пісня Меладзе «Салют Віра». Співаю краще за всіх. Як вас звати? Катя. Катя, ви знаєте пісню «Салют Віра»? Звісно, давайте, запускайте пісню. Підождіть секундочку, я найду текст «Салют Віра». Салют Віра. Вам не здається, що Віра Брежнєва стала дружиною Кості саме після того, як він написав цю пісню? Все ж це от в шоу-бізнесі через... все, є. Тай-дай, па-бі-ба-ба-ба. Так, хто почне? Мужчини, хто почне?
Ні-ні-ні, мужчина. О, в білому костюмі. Даже у мене нема. Вибачте, як вас звати? Владислав. Владислав, дивіться. Когда закончатся полеты первых этих... Давайте, ласточек. Когда закончатся полеты первых ласточек, и ты усталая придешь к себе домой, увидишь из окна слова из ярких лампочек. Я напишу тебе, не бойся, я с тобой. Иди на сцену, и на стоянии, и в невесомости. Хочешь всю связь, я не болит не стану. Хочешь лететь, лети. Но я 1000 раз обрывал провода, сам себе кричал, ухожу навсегда. И коня там обрывал до утра. Я думаю, что вы стоите пока что, но понял. Вчера провода тебе кричал, уходи навсегда. Непонятно, как до утра сольву вера. Ваешься, хоть снишься в ночь на пятницу. Не ошибаешься ни на один пароль. Ты мне все чаще кажется. Не ваша песня, но ты посланница. Может быть только на расстоянии и в неземности. Хочешь упасть, я не бью, не стану. Хочешь летать, лети. Мам, но я... Зупиніть! Зупиніть! Секундочку, ви зійшлися всі в одній точці, яка називається Ігор Кондратюк. Якщо ви мене задушите, Покровськ, то я не поїду до дітей в Київ. Моя ти радість, вона так нафарбувалася. Приспів, будь ласка, но я 1000 раз обривав провода. Будь ласка, ось, о-о-о! Но я 1000 раз обрывал провода, сам себе кричал, ухожу навсегда. Непонятно, как доживал до утра. Салют, Вера. Иди до мене, ты иди до мене, и ты иди до мене, иди до мене сюди. Розступіться, бо зараз я відійду від вас на сцену. Будь ласка, дітки, дітки, ви класні, но ви не знаєте тему. Тема називається «Палала, салют, Вера». Ви знаєте цю пісню? Будь ласка, но я 1000 раз. Но я 1000 раз обривал провода. Це не ваша пісня, да-да-да-да. Ти, будь ласка, давай. Но я 1000 раз обрывал провода, сам себе кричал, ухожу навсегда. Непонятно, как доживал до утра. Салют. Но я 1000 раз обрывал провода, сам себе кричал, ухожу навсегда. З якого ви аеропорту приїхали, будь ласка? З Донецького? Зараз? Будь ласка, давайте. Но я 1000 раз обрывал провода. Но я 1000 раз обрывал провода, сам себе кричал, ухожу навсегда. Сер, ти гроші вмієш рахувати? От ти будеш рахувати гроші. Будь ласка.
Но я тысячу раз обрывал провода, сам себе кричал, ухожу навсегда. Непонятно, как доживал. Боже, пішли зі мною. Все, дайте я при... Куда? Я не пригаю, сказав, іди за мною. Да-да-ди-да-да-ди-да-да-да-да-да-да. Підожди. Кого? Вот эту? Пішли зі мною, я тебе послухаю. Пішли. Оця зі мною теж. Ля-ля-лі-ля-ля-лі-ля-ля-ля. Я вам сказав, що ми виберемо 5, 6, 7, бачу, вже десяток тягну за собою. Так, двоє йдуть, дві дівчини за мною йдуть. Ну, по-моєму, переможе той хлопець, який співав першим в костюмі білому. Де ви його ховали? Це ваш чи ні? Ви білого чули? От це в білому костюмі. Народний артист. Куди тому бобулу? Та-ді-да. Куди ми йдемо, Саня? Куди ми йдемо? Все назад. Та-й-да-да-ді-да-да-ді-да-да-да. Так, дивіться, ота дівчина, яка... Ща. Так, тебе сказала мама послухати. Мама сказала послухати чи забрати в Київ? Що вона тобі сказала? А ти? Та-й-да-да-ді-да-да. Ні, в мене є. Та-й-да-да-ді-да-да-ді-да-да-да. Так, люди добрі, а тепер, будь ласка, закривайте коло, підходьте ближче до сцени. Я до вас уже не вийду, тому що в мене больне коліно ліве, я жартую. Та-й-да-да-ді-да-да-да-да-да. Ви бачили, як важко вести караоке на Майдані? Хто з вас не проспівав? Підніміть руки. Все, наступному році приїжджаю. Тому що, от я такий в Києві, в кінці передачі я кажу, хто сьогодні не проспівав? Всі підняли руку, кажу, все, наступної неділі виходимо. Ну, не наступної, а там по розкладу, коротше. А що я сам? А де ті красені красуні? А, я ж обіцяв, стоп, я обіцяв цю дівчинку послухати, йди до мене. Ні, тебе поки що не слухаю. Мама сказала, заберіть і послухайте. Но я тысячу раз обрывал провода, сам себе кричал, ухожу навсегда. Непонятно, как доживал до утра. Салют, Вера. Ти моя умничка. Як звати твою маму? Маму Аня. Мама, будете продюсером, бо вона поки що ви з нами. Так, підождіть, ну вас дуже багато, у мене є яйця в обмеженій кількості. Іди до мене сюди, раз. Ох, нічого собі, іди сюди. Коротше, не Зізю, не Тік, не Валірську ви не почуєте, буду співати караоке на Майдані. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Хто хоче відмовитись? А ти откуда? Саму першу? Ох, мені там дівчина сподобалась одна. Ну, вона не для співу, вона може для танців, а ти будеш рахувати гроші, так. Да. Та-да-ди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дивіться, а звідки оцей підставний мужчина з поламаною рукою в білому костюмі? Люди в білому костюмі просто так не ходять на День Шахтаря. Я з Красноярська, з Покровська. Ви з Покровська? І всі знають, що ви круто співаєте? Ну, я пою в кафе. Знаєте? Ну, слава Богу, і тепер я почую нарешті. Так. Хто хоче відмовитись? Я-то... Подожди, а це що за така от внезапна зустріча? Хіба я з тобою співав? Хіба ти рота відкривала колись з людьми? Дивіться, оця дівчинка хотіла просто проскочити в другий тур просто так. Ви знаєте цю дівчинку? Ганьба? Ні, ганьба – це не для нас, це не для нашого збіговиська. Будь ласка. Або ну я тисячу раз обривав провода, або палала. Можна слова? Ти не підготовлена дівчинка. Та-да-ді-да. Хто буде першим співати? Поки у людей є ентузіазм і вони не спарилися. Ти будеш перша стійти, ти будеш другим співати, а далі розберемось. Дайте, будь ласка, мені книжечку, ми поспіваємо цією дівчиною, далі я з вами ще поговорю. Зіпрів. Ота жінка, яка дуже активна, де вона? Вона там стрибала на мене. Ну, в гарному смислі цього слова. Ні. Ну, ви мені не сподобалися як співачка. Я ж нічого не можу з собою вдіяти, я намагаюся бути чесним. Камон. Як тебе звати? Віка. Як могло так було вийти на сцену без запрошення? Будь ласка, давай. А ти звідки? Город Красноярск. Місцево. Давай. Ну я тисячу раз обривав провода, сам себе кричав, ухожу навсегда. Непонятно, как доживал до утра. Салют, Вера, ну я... Щось тобі є.
в носі у тебе та козявка, як називається, пірсінг. Добре, будеш співати останньою, але без подарунка. Якщо програєш, то навіть АЕС не отримаєш від мене. Все, шановні громадяни, ваші обласки учасникам другого туру сьогодні, в День Шахтаря в Покровську. Спасибі, що прийшли. Сьогодні буде тепла та погода. Не більше 37, так що все буде нормально, не так, як було в Енергодарі, коли було 42, і народ просто падав, і швидка допомога не встигала від'їжджати. Ми знімаємо караоке за будь-якої погоди, окрім дощу, тому що коли дощ, то техніка контачі, ну і проскакує заряд, ламається, і коротше, ми вже давно спалили нашу техніку. Дайте мені ще один мікрофон, я поговорю з цією прекрасною дівчиною, яка перша погодилася піти на сцену. Дай, будь ласка, людям ще тексти. Так, розказуй, хто ти така? Включи мікрофон. Єс. Що рано? Раз, два, три. Раз, два, три. Работает. Меня зовут Моисей Вашеренко Татьяна. Стой. Ти перше назвала прізвище чи ім'я? Моисеєва Шеренко. Це моє прізвище. Ні, диви, ти коли ж на сцені, то спочатку ім'я, а потім прізвище. Татьяна! Татьяна Моисеєва Шеренко! А що таке складне прізвище? Папа ніяк не вболтав, щоб мама носила його прізвище? Чесно, я сама багато разів вже пожаліла об цій фамілії. А стоп, так це ти взяла? Ти не захотіла брати прізвище чоловіка? Так, же... я взяла його фамілію вторую. І що тобі сказав чоловік? Ну, він був согласен, але потім ми столкнулись з огромним кількістю проблем. У нас двоє дітей. Оказывается, у нас разные фамилии. Приходилось вдвоем ездить регистрировать детей. А девчонка у вас есть? Прекрасно. Вона вийде за Кондратюка і буде... А ну, називай свої перші два. Моїсеєва Шеренко. Кондратюк. І тоді вони реально замахаються ходити по паспортним столам. А зовут її Елада. А що ви такі хитрі люди тут в Покровську? Ти з Покровська? Ні, я з Донецька. А, ну я ж тоді... Ну, в Донецьку хитрі люди, я це бачу вже останні 2,5 роки. Скажи мені, будь ласка, і що воно тебе так тягне співати в караоке на Майдані? Ти хотіла сьогодні показати Покровську, що от як вам треба співати. Чому ти хочеш співати, я питаю? Тому що я дуже люблю петь. Причому цей талант відкрився вже після переїзду з Донецька сюди. Угу. Я стала займатися вокалом, понемножку в ДК місцем, город Гродненська, возле Покровська. Угу. І зараз по чуть-чуть виступаю. Сьогодні прямо вечором теж буду виступати в Гродненському на концерті. Все? Да. Так ти зараз нас... Ти куди мене приглашаєш? Туди? Да. Я сьогодні ввечері ще буду оголошувати Наталю Валєвську. Вона ж, поки я не оголошу, вона ж не виходить, у нас така з неї традиція. Яку пісню ти вибрала для другого тура? Пісня Оксани. Ах, разве виновата, я ж родилась красивою? Це про тебе? Возможно. Ти знаєш текст на пам'ять? Ну, лучше, конечно, слова, але я виходила. Ну, давай, щоб... дай я потримаю твою сумочку. Так, шановні громадяни, і перед тим, як ми почнемо співати з нашою нереально крутою співачкою з складним прізвищем, я хотів би сказати, що ми сьогодні з вами співаємо караоке на Майдані. Не тому, що я їхав, проїжджав і заїхав до вас, а тому, що мене запросив сюди міський голова Руслан Трибушкін. Це ваш міський голова? Я не знав, що є такий чоловік, скажу вам чесно, допоки мені не позвонили, не сказали, а слабо проспівати в шах. В День Шахтаря у Покровську. Я сказав, абсолютно не слабо, тим більше желаючих є більше, ніж навіть у мене є подарунків. Отже, пісня номер один «Ах, разве виновата я, що я дивилась красивою». Підніміть руку ті дівчата, які думають, що ця пісня саме про них. Як правило, піднімало всі дівчата, які стояли на Майдані. Добре, окей. Значить, ти починаєш без тексту? Да. Почалося. Марія Бойко, 6 років, підійди нас за сцену, ти загубилася. Загубилася дитина Марія Бойко, підійди за сцену. Там, а хто там чекає Марію Бойко? Мама. А як маму звати? Може, мама вийшла і показала, що вона отут. Ти не Марія Бойко? Ні. Окей. Я шукаю тексти, ти починаєш співати. Запускайте. Ваші обласки, перша учасниця співає для вас сьогодні в День Шахтаря в Покровському. Можна аплодувати, можна танцювати. Что родилась красивою, клянусь тобі, клянусь. Давай. Разве виновата я, что родилась красивою? Раз я вижу я во сне, а я казав, в аку-небудь нового, а все же замуж за него.
пойду, я ж говорила. Зупиніть фонограму. Зупиніть фонограму, ти мене обдурила! 42 кілограми, а скільки ти важиш? Ні, не 42. А скільки? 58. Ну от я же... Сколько? Так, давай, будь ласка, зараз знайдемо тобі текст, тому що ти без текста взагалі не вмієш співати. Є така категорія співаків. Я був на концерті однієї народної співачки, народної артистки, вона забула слова своєї пісні. Підожди. Песня, я была на концерте Океана Эльзы в Одессе 24 августа. Он тоже забыл слова одной своей песни. Вот, очень извинялся. Вот Славик Лаш... Ну, этот, ну... Как можно забыть слова своей песни? Сам написал? Оба! Он просто сказал, что он ушел в себя, подумал об Украине. Так ты раз ушла в себя и подумала про Донецк, правильно? Про Покровск. Да, а, про Покровск, пардон, да. Так, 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 так. Оксана, подождите, у меня тут дуже складна... У меня есть редактор, ее звати Таміла. Вона народила дитину і залишила мене з цією книжечкою. Оксан, Оксан, Оксан. Вот она. О, все. Так, шановні громадяни, прізвище дівчини, яка зараз співає. Моїсеєва Шиленко. Співає пісню «Ах, раді, разве виновата я, що родилась красивою» з мюзикла. Із мюзикла. «Вечера на хуторі близ Диканьки». Молодець, запускайте фонограму, все. Далі все буде спокійно, по тексту і швидко. Разве виновата я, что родилась красивою? Ты уверен, что спеваю, потому что, по-моему, не выйдет. Что делать мне, душа моя, с такой страшной силою? Вы можете танцевать. И хоть жалею кузнеца в акулу непутевого, а все же замуж за него вовек не пойду. В селе такого хлопца нет, с кем я связала бы судьбу, что был жених интеллигент, а не кузнец какой-нибудь. А все же замуж за него вовек не пойду. Я же говорила, тебе, я не половинка ему и не покорюсь никогда. Я же говорила, тебе, я не половинка ему и не покорюсь никогда. А, ваши обласки. Ой, ви добрі люди. Я думав, будете свистіти. Ну, дивись, якщо ти співала найкраще сьогодні, то, звичайно, ти отримаєш головний подарунок – телевізор від міського голови, вірніше, від оргкомітету, який очолює міський голова, це прекрасний. Ну, якщо ти виграєш телевізор, я буду дуже здивований. Тому що, мені здається, тут стоїть хтось, хто співає набагато краще. Наприклад, мужчина в білому костюмі. Спокійно! Але зараз буде співати інший пацан. Ні-ні-ні, я просто вас назвав, сказав, що ви крутий, ставайте на місце. А зараз співає, вибач, я сказав тебе, пацан, по-моєму, я тебе десь бачив. Да. Де я тебе бачив? На X-Factor'і. О, господи. Підніміть руки, кого я бачив на X-Factor'і, і що Україна має... Та ні, ти опусти. Я вас бачив? Та кого ще? Господи, таке враження, що я всю Україну бачив. І ви були? Я не... Що ви сказали? А, ні-ні-ні. А що ви крикнули, мужчина? Все добре, добре. Погано чути тут від вас. Розказуй, коли ти був? Я пам'ятаю твої вушка. Да. Я сам про них і сказав, по-моєму. Ні, сусідам сказав, що я похож на такого сказочного ельфіка. Ти реально? Ну що, сумуєш за сусідовим? Ну, трохи є. Розказуй, хто ти, звідки, чому... Капустін Владислав із міста Мирнограда. Мирноград – це... Дімітров по-бывшому. Це отам, да? Ні, це от там. Ага. Так, секундочку, давайте зорієнтуємось. Отам Дніпропетровськ? Дніпропетровськ там. Дніпропетровськ там? Так.
Значить, якщо ми їхали звідти, да, да, Мирноград там. Чим ти займаєшся в Мирнограді? Ну, зараз нічим, канікули, поступив. А так... Куди поступив? В Державну академію України, в... Нет. Ти навіть не знаєш, куди ти поступив, я бачу. Ну, я переживаю, чесно говоря. То що ти переживаєш? Та вас увидеть, давно не видел, соскучився. Подожди, ти переживаєш, мабуть, тому що ми тобі сказали ні? Ну, є трохи. А хто сказав тобі ні? Ви. І Дорн. Ви і Дорн. А сусідів сказав, що за ківушки, я не можу сказати ні? Ні, він сказав, що йому дуже подобається мій легкий бас, і він скаже мені «да». Бас — це от це, от, чи що таке бас? Бас. Мой бас. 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 Блін, глухий я щось тут у вас на сцені. Добре, яка пісня зараз все-таки тебе просуне у фінал, де ти збереш гроші з прекрасних багатих жителів Покровська? Я хочу виконати пісню «Feeling Good» Адама Ламберта. Ти такий... Ти замахнувся на святе. Ти знаєш на пам'ять текст? Да. І в тебе є своя фонограма, може? Своєї нема, але вона у вас є. Мабуть. У нас є «Feeling Good», шановні звукорежисери. Звукорежисер дивиться на мене, він каже, що це таке. Це «Feeling Good». Добре. І ким же ти хочеш стати? Чи ти просто поступив або поступити? Ні. Ну, а якщо по чесноку, тут батьки тут чи ні? Да, мати тут є. А все, тоді не кажи. Тоді не кажи, значить ти поступив, щоб стати ким? Механіком. Ну, високого класу. Ну, так. Да. Ну що, знайшли фонограму «Feeling Good»? Єс! Ну, друзі мої, давайте нарешті ж зрозуміємо, що перша учасниця претендує максимум на яйця. До речі, ті, хто співав найгірше, ті взагалі без подарунків. Особливо ви, Чернява, тому що ви просто пішли за мною. Я сказав, поїхали в Київ не вам, а оці ваші сусідці, а ви пішли за мною. Давайте послухаємо хлопчика, якого ми недооцінили, будучи членами журі X-Factor, і скажу чесно, нас звільнили всіх чотирьох саме за те, що ми йому сказали ні. У мене визвав керівник, каже, ти бачиш цього хлопчика, да? Із Дмитрова тоді ще. Я кажу, да. Він каже, ти йому сказав ні, до побачення. І те ж саме було з сусідами і всіми іншими. Будь ласка, реабілітація на ваших очах, на ваших вухах, ваші облески, feeling good. Who's flying high? You know how I feel. Reads lifted on by. You know how I feel. It's a new dawn. It's a new day. It's a new life for me. And I'm feeling good. Fish in the sea. Know how I feel. I want all of you. Know how I feel. Blossom came out sweet. You know how I feel. It's a new dawn. It's a new day. It's a new life for me. And I feel. Поки що досить, ваші облиски! Я забув, як тебе звати. Владислав. Мені дівчина своїм складним прізвищем забила оперативну пам'ять. Добре, Владислав проспівав, спасибі, Владислав. Передавай далі естафетну палицю. Владислав, вам сподобався більше, правильно зрозумів? Ну, і між нами журі, він все-таки басом краще, ніж володіє, ніж голосом, правильно? Іди до мене. Іди до мене. Боже, які яскраві вуста. Де ти взяла таку помаду? Купила? Розказуй. Я Полігенька Аліна. Мені 18 років. Займаюсь... Аліна Пріденко. Полігенько. Поліденько. Полігенько. Полігенько. От реально? Реально тут у вас щось у мене з лівим вухом. Добре, якщо я знову справа, ще розкажи. Я Полігенько Аліна. Інша історія. Аліна, треба казати, а потім прізвище. Так, звідки ти? Я з міста Мирнограда. Так, секундочку. Сьогодні у нас Мирноград проти Покровська? Батл? А в Мирнограді скільки народу живе? Скільки народу живе? Кількість жителей? How many people live in your town? 50 тисяч. 50 тисяч? У вас вже більше, правильно? Так, переспіваєте легко. Добре, ти вибрала пісню?
«Фабрика звезд, береги любовь». А скажи, пожалуйста, ты была на «Шансе», на «Караоке», на «Фабрике», на «Голосе», на «Экс-факторе»? И шо, и шо, и шо, и шо? Рассказывай, микрофон. Я нашла все предкастинги, но когда ехать в Киев, не позвонили. Ты загубила телефон просто? Да. Так, «Береги любовь», все прекрасная песня. Дівчина знає пісню «Береги любовь» на память. Це означає, що ця пісня тобі щось зачепила, заживе колись? Ану, колись, Розказуй, як його звали. «Береги любовь». Як його звали, скажи. Ну, Іполіт. Ні? Добре. Давайте, запускайте фонограму, ми слухаємо стареньку «Фабрику». Вони вже, знаєш, всі тітки, всі ті фабрикантки маленькі, які були чорті коли, в третьому чи другому році, вони вже всі, ну, дівчатка, скажімо так. Запускайте фонограму, еу. «Береги любов, бе-бе-бе-ба-ба». Тільки ж, будь ласка, ти бачила, як співала перша учасниця? Вона хвилювалася, другого теж колбасило, тому що він побачив мене, я йому сказав ні на «Екс-факторі». Хоч ти не підведи мене. Я тебе, до речі, взяв за губи. Ну так нафарбуватися, це ж очевидна історія, що візьміть мене в другий тур. Давайте. Камон. Бачу облески. Сценічна походка, береги любов, береги серця. Далі у нас співає дівчина, ви дивіться на неї, вона посміхається. Саме тому вона співає пісню «Віагри сумасшедший». Ти завжди така весела, чи тому, що побачила караоке на Майдані? Ти завжди така весела, тут погано чути. Так, да, весела. Як тебе звати? Катя. Катя, звідки? Отсюда. Тобто вже 2-2, так? Да? Двоє з Покровськ. Ага. Так, поки що Покровський, скажу тобі чесно, співали гірше, ніж Дімітровські. Ні? Ні? Зараз Катя заспіває пісню «Віагри» так, як ви ще її ніколи не чули. І Костя Мілазе пожалкує, що в «Віагрі» лише троє, а не четверо. Ти, до речі, кастинги «Віагру» не проходила? А чого? Що за комплекси такі? Комплекси? Так вони тільки слухають, більше нічого не роблять. Що я на караоке була. На караоке була? 2 рази. Подожди, і що я тобі сказав? А, я тобі сказав, що... І подошли ко мені. А ти в якому ряду стояла? Далеко. А я що тобі, этот, херувім літати над людьми і дивитись, хто там в кінці стоїть? Я далі 5-го ряду не чую, далі 7-го не бачу. Знаєте, коли приходите на караоке в Києві, от бачите, йдете по Хрещатик 15, уже стоїть 15 рядів, ідіть далі, прийдете потім через 2 роки, я вас побачу. Скільки тобі років, до речі? 17. І коли ти була в каналу «Караоке на Майдані», скільки тобі було років? 17. Ти свіжачок, так? Да? Недавно. Диви, якщо ти сьогодні виграєш караоке на Майдані, якщо ви сьогодні виграєте караоке на Майдані, я вас заберу зразу в передачу в другий тур. На що чорнявка і розраховувала? Думаю, проскочу на Шаріка в другий тур караоке на Майдані. Ні. Тільки через покровських глядачів. Але якщо виграєш, то, будь ласка, нарешті я тебе почую вже в передачі караоке на Майдані на каналі СТБ. Давайте послухаємо Катю з піснею «Сумасшедший». Ляжем під откос. У тебе є хлопець? Сумасшедший, не моя вина. Я лише тебе прикупила. Вона
училась. А ты меня до дна. Я не могу разорвать его и выкинуть в окно. И нажимая на паузу остановить кино. Я не могу до конца понять, какого лешего я полюбила красивого, но сумасшедшего. Я полюбила красивого, но сумасшедшего. Словно ёлку гирляндами его вешала. Пообещай, что теперь будет по-новому. Говори медленнее, а то я ничего не пойму. Пора менять друзей, что-то в себе. Менять падения на полеты. Оу, сумасшедший. Ляжем под натос. Скажи мне, что проложили между нами ос. Сквозь сумасшедший. Не моя вина. Я лишь тебя прикупила. А ты меня до дна. Катя! Катя проспівала свою пісню з найкращим знанням теми, саме пісні «Сумасшедші». Вона вчила, це відчувається. Вона співала своєму хлопцю цю пісню не один раз. Як його звати? Сергій. Сумасшедший. Що? І що? Що ви хочете? Підождіть. Ви за цього мужчину? Секундочку. Мужчина, одну секундочку. Я зараз попрошу. Саш, візьми у цього мужчину те, що він мені передає, тому що ви сюди до мене не доскочите зараз. Будь ласка. Так, Катя, все, тобі відаплодували. Ти молодець, ну ми не знаємо, наскільки ти молодець. Тому що далі буде співати... Наталія Гайдаш. Гайдаш. О, дуже коротке, ви зрозуміли прізвище. Наташа Гайдаш співає пісню. Як у нас на Україні. Прекрасна пісня. Всі її знають, зараз приспіваю тобі. Скажи мені, будь ласка, Наташа Гайдаш, ти співаєш краще, ніж попередні 4 учасники, чи гірше? От ти член журі X-Factor, от їм що скажеш? Що я пою по-своєму. Я пою по-своєму. От я відчуваю, що донецька дівчина. Я пою по-своєму. По-своєму, да, ще в Маріуполі так кажуть. А що, а я так пою, а все. Добре, яку пісню я спитав, я не спитав тільки звідки ти і чим ти займаєшся? На даний момент я домохозяйка, дома з ребенком. Я із села Гришина, Покровського району. Так. Хто знає, привіт, якщо тут хтось є. У тебе своя хата? Так. Да. В хаті кролики, свині, кури? Ні, коза. Коза. Коза Роза? Ні, Маняша. Маняша. Ну добре, давай за козу Маняшу співаємо пісню, як у нас на Україні. А як, стоп, а дитині скільки років чи місяців? 3 сентября будет 3. Ну, так, дочечка це... Поля. Дочечка Поля, у мене також дочечка Поля. Ми з тобою однієї крові, нам подобається дівчаче ім'я Коля. Я тебе, Поля, я тебе тяну, щоб посередині поставити. Добре, а чоловік сидить з дитиною, я сподіваюся? Чоловік, муж, сиди з ребенком! Да! О, красава. Будь ласка, ваші оплески, як у нас на Україні, у виконанні Наталки. Абсолютно унікальна народна пісня, яку знають всі. Не всі, правда, класно співають, але сподіваюся, не про тебе. Нагадаю, Наташа співає по-своєму. Річка невеличка, через поле, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай. Розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні.
Україні не буває свята, як у нас на Україні ціла не квітучі. Так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Оце було по-своєму. Ваші обласки Наташі. От це от заради цього ти виходила на сцену. Все було непогано. По-моєму, було досить обласків. Правда, не знаю, наскільки це досить, щоб пройти далі, а гідніше у фінал. Далі співає хлопець, якого звати, не знаю як, тому що ми з ним ще не знайомились. А звати його? Денис. Денис. Ваші обласки Денису? Денис, прізвище? Денисюк. Денис Денисюк. Ну, мабуть, Денисович. Ні. Сергійович. Це хтось втратив в сім'ї у вас. Добре, Денисе, звідки ти, чим займаєшся, як твій настрій сьогодні, День Шахтаря? Чи любиш ти шахтарську справу, чи поважаєш, яка ваша скаже? Да? Родом я із селища міського типу Межива, що знаходиться на Дніпропетровській області. На даний момент проживаю я в місті Покровську. Навчаюся в Красноармійському індустріальному інституті за професією електромеханік. Електромеханік шахтного виробництва? Так. Тобто тебе можна привітати зі святом? Так. Ваші обласки усім шахтарям, в особі цього Дениса. Низький уклін шахтарям. Я вже казав неодноразово, може чули в програмі «Караоке на Майдані», коли ми співали «День шахтаря». У мене клаустрофобія. Я колись був у якійсь абсолютно окультуреній, не шахті, а як називається, печері. І мені просто там було так, от я закривав очі, я думав, господі, я скоро помру. Так що шахтарі, ви для мене боги підземні, правда, Я не знаю, як можна спускатись так глибоко і працювати. Ти був вже в шахті, в забої там? Так, був. На якій глибині? 850 метрів. А, я готовий тебе зробити переможцем. Але доведеться співати, тому що це караоке на Майдані. А пісню він вибрав, Денис Денисюк, пісню Віталія Козловського. Да, був такий хлопчик, він і зараз є, але ми з ним не те, що чубимось, ми з ним судимось, він постійно програє. Тому що він трошечки піймав зіркову хворобу. Скажи, будь ласка, ти навіть якщо будеш найкращим електриком Покровщини, ти ж не будеш, не захворієш зірковою хворобою? Ні. Молодець. Ніколи. Оце так зараз каже. І він теж саме казав. Ігор Васильович, ніколи. Шановні громадяни, він співає прекрасну пісню, яка була саундтреком серіалу «Тільки кохання», який йшов на каналі 1+1. І це реально крута пісня, вона мені принаймні подобається. Лірична українська пісня «Тільки кохання». Денис Денисюк, ваші обласки. Майбутній шахтар. Скажіть, секундочку, мені зараз там передали щось віддасть. Одну секундочку, я вас почув, я ж не можу зразу. У мене тут от є поки що клієнтура, я з нею розберуся, потім підійду, мабуть, до вас. Що ви мені передали? Запускайте фонограму, тільки кохання. Тільки кохання між нами. Хто сказав, що, до речі, я класно співаю? От такий подхалімаш, подождіть, от такий подхалімаш конкретний. Я співаю так собі. Я тільки в дуеті з Могилєвською ще тяну на щось. Хтось там сказав, ви так співаєте? Ваші облиски Денису, це класна пісня. Не підведи шахтарів і Козловського, пу на нього. Твоїх устами дивився в очі твої сині, кохання завжди буде з нами, його крізь роки я нестиму. Без тебе щастя неможливе, всі сни пронизані тобою, і я по-справжньому щасливий, коли нас двоє. Тільки кохання між нами, ти мені крила даруєш, ти мені снишся ночами, ти моє серце хвилюєш. Тільки кохання між нами, ти моя ніжна єдина, перше іначе востаннє, серцем до тебе я лину.
дуже щире виконання. Не знаю, наскільки воно, воно потягне на фінал. А скажи, будь ласка, ти пісню для когось співав? У тебе є дівчина? Ні, немає, на жаль. Ну, буде коли-небудь, не переживай. До речі, і це не факт, що дуже жаль, що її немає. Всяке, всяке буває в житті. Шановні громадяни, далі співає Рузанна. Рузанна — солідна дівчина. Вона солідна, вона навіть вища, ніж я. Ви знаєте Рузанну? О, тетенька тебе знає? Ти звідки, Рузанна, скажи, будь ласка? Покров. А то хто тобі махає? То сусідка? Та-та-та. Серйозно, много? Розказуй, чим живеш, де живеш, чим займаєшся? Я в декреті, у мене маленький синочок, где-то здесь. А скільки йому років? Підеш, ти не той, що загубився, а до речі? Два годика. Два годика, він уже тут? Да, он здесь, смотрит на маму. Вон он, с моим братом. Де? Вон он, видите, самый высокий парень, это мой родной брат. А, бачу, ото, зліва від берези. Да. Нічого да, собі, а брат якого зросту? Ти 1.83 м. Он, наверное, 2. Так, ти співаєш десь? Дома. І все? Ну, іноді мужу, друзям. Ого, мужу, друзям. Добре, сину співаєш колибільні, колискові? Звісно. Ну, наприклад, яка улюблена? Я ще хотіла сказати, діло в тому, що муж мій сьогодні в першу зміну, в такий праздник. В під землею? Так. Да. Шахтер першого участка. Ваші оплески. Я поздравляю всіх шахтерів. Низький вам поклон. Це реально? Чтобы вы всегда возвращались побыстрее домой, потому что вас ждут дети и жены. А жены не просто жены, они еще спевают. Рузанна спевает песню «Останусь», город 312. Ты на память знаешь текст, чтобы найти? Начало, зараз тобі підкажу. Перед тим, як ти будеш співати, скажи мені, Рузанна, а на якій він шахті працює? Я не зрозумів. Люди місцеві знають, а є? Западна. Шахта західна? Так. Ага. І вони Покровська, номер 1. Ага, це шахта державна, це якийсь холдинг входить, приватна. І що це за шахта? Ну, я не місцевий, я... Ти не знаєш, звідки чоловік гроші носить? Шахти. Шахти, з тумбочки. Ні, так не можна. Ти повинна сьогодні, коли прийдеш додому, переможна свою коробку або навпаки з яйцями, ти повинна вивчити, на якій шахті він працює. Хорошо. Часна? Кому вона належить? Пану, не будемо казати, Рінату? Ні? Слава? Грекам? Грекам, ті, які в Ялті під Маріуполем живуть, от этим, ні? Добре. Грекам. Ха! Грекам. Ні? Мальчику плохо. Я ж казав, що буває погано. Швидка, будь ласка, допоможіть вийти хлопчику. Шановні громадяни, якщо вам спекотно, будь ласка, йдіть в тіньок, клянусь, я приїду ще. Або ви приїдете до мене в Київ. Я не хочу, щоб було комусь зле. Караоке на Майдані – це весела гра про те, що люди співають краще, що люди співають гірше, ніж вони думають. Ну це не про тебе. Останься, останусь. Сереж, знайшов фонограму? Запускай. Поки що ти можеш ухати там. Ще раз. Там-да-да-дай. В конце тоннеля яркий свет слепой звезды. Подошва на сухой листве оставят следы. Еще под кожей бьется пульс, и надо жить. Я больше, может, не вернусь, а может, я с тобой останусь. Останусь пеплом на губах, останусь пламенем в глазах, в твоих руках дыханием ветра. Останусь светом на щеке, останусь светом вдалеке. Я для тебя останусь светом. Там, да-да-да. Ваші оплески Рузанні. Ну, вона подивилася на сина і пустила два півника, два петушка. Ну, нічого, буває. В принципі, ти все одно цю пісню співаєш краще, ніж я.
Підожди, якщо люди дадуть можливість тобі співати в фіналі, ти будеш співати, шановна? Ну, дивіться. Та я почув вас, підождіть! От активний мужчина. Ви, мабуть, голова правкому шахти. Шановні громадяни, далі співає Марія. Марія, візьми, будь ласка, мікрофон. Марія, вставай. І що? Мама сказала, що треба обов'язково співати, тому що інакше життя не буде. Ні, просто тому, що я вмію. Це хто тобі таке сказав? Я не знущаюся, я просто запитую. Хто тобі таке сказав? Мама? Це мені родственники сказали. Скільки в тебе родичів? І муж, в тому числі. І муж. Де муж? Вон он. Так, як звати мужа? Сережа. Сережа, ми зараз перевіримо, чи правду ти кажеш дружині, чи ні, коли ввечері приходиш додому. Ну, в тому числі і це. Він посменно працює, він теж шахтар. Він також шахтар? Конечно. Шахтар. Ваші оплески Сергію, всім шахтарям сьогодні ми аплодуємо. Скажи, а ти ким працюєш? Я заведуюча в аптеці. Угу. Як у вас тут ціни, до речі, на медпрепарати ще чоловічі, тому що у нас в Києві, по-моєму, трошки неправильні ціни. Ну, я думаю, всі будуть жалуватися на ціни препаратів завжди. Завжди? Завжди. Ну, наприклад, клізма скільки у вас коштує? Не знаю, я сижу... Ти завідуючи аптекою! Мені клізма не потрібна, я просто на всякий случай спитав. Якщо вдруг понадобиться, приходіть. Якщо понадобиться. Якщо сьогодні в Покровську виграє неправильний учасник, то мені понадобиться клізма в тому числі. От ваших шахтарів. Так, шановний, підожди, селфі потім. Значить, пісня, яку ти сказала, ти будеш співати, це пісня «Кришталева вода». Скажи, будь ласка, от тобі чоловік каже, що ти класно співаєш, а ти ходила куди-небудь на кастинги? Да, на X-Factor'і була. Господи. Ну, це було давно і неправда. І я тебе бачив на сцені? Ні. О, слава Богу. В якому сезоні ти приходила? В третьому. Що ти співала? А ми пройшли з подружками в дуеті були, пройшли тільки перший предкастинг. І вам... На второму не пропустили далі. От в палатках, так називаємо палатках. Я ніколи в палатках не був, я не знаю, що там роблять з людьми. Ну, дуже багато людей мене зустрічають, кажуть, я не пройшла палатки, мені не позвонили. Нічого, попереду ще буде 18 сезонів X-Factor, прийдеш. Якщо чоловік пустить, звичайно. Шановні громадяни, пісня «Кришталева вода» співає Марія, дружина Сергія Шахтаря. Ваші оплески йому і їй. Зараз побачимо, чому тебе не пропустили в палаці. І чому ви так помилилися жорстоко. Так, ви могли б веселіше танцювати. Що ви співаєте? Свіжою водою з чистої криниці і тебе чекатиму всю ніч, коханий. Кришталевая вода, крижана водиця, заручила нас вона, ось мені не спиться. Кришталевою водою не загасиш полум'я, легче серденько палає, видно Богу ще здаля. Ваші обласки Марії. Так, щось ви, по-моєму, перегрілися. Що, не сподобалось? Там. Мужчина, я до вас перейду в другому пункті наших зборів. В третьому, верніше. Так, секундочку, клянуся вам, я з вами поговорю. Зараз співає той, хто вийшов сьогодні на Майдан у білому костюмі. Владислав, прізвище? Прізвище? Невструєв. Владислав Невструєв. Невструєв? Да. Невдугуєв? Нет, Невструєв. Це не ви? Так, ну дивіться, ви зібралися солідно. Очевидно, ви або з нічного кафе, де ви співали, от тут же зразу до нас на Майдан, або просто ось сьогодні ви знаєте, що буде ваш зірковий час. Чи ви сьогодні взагалі десь співаєте? Просто праздник. Просто праздник? Хотілося. Ну, от це правильно. Ваші оплески людям, які сьогодні просто святкують День Шахтаря.
И при цьому іноді співають. Скажи мені, будь ласка, ти ж співак, правильно я розумію? Так, я працюю в кафе, на свадьбах. Кожен день ти в кафе чи так? Кожен день. Кожен. А весілля по вихідним? Когда получается. Ти і граєш, і співаєш, чи тільки співаєш? Зараз вже поки співаю, і грати не приходиться. Що значить не приходиться? Ну, два пальця поломали. А, вибач, я ж... А! Так я... получилось. Стоп! Почти перед праздником. Ну, ти перед праздником? Вибач, звісно, я тобі можу показати своє ліве коліно. Я на скутері катався. 3 секунди в своєму житті. До цього ніколи не катався на скутері. І один наш колега каже, а давайте візьмемо скутері на прокат і покатаємось. І я так іду на прокат і думаю, господи, а я ж не вмію кататися. Коротше, я одягнув каску, завів скутер і в ресторан. А ти де подрався? Так, так вийшло. На весіллі? Бандитська пуля, ні. Ну, серйозно? Два пальця були живі чи їх нема вже? Ні, вони є просто сломані. Ну, я думаю, буде все нормально. Ви знаєте цього хлопця? Він мирний взагалі чи він в драку лізе? Ні, ніколи я не лізу в драку. Ага, тобто це нещасний випадок. Ну, вибач, що я так от питаю про тебе, раптом, знаєш, ти... Ну, раптом. Раптом ти, коли програєш в караоке, ти лізеш виясняти отношення з ведучим. Зачем ти мені тоді, вибач, переможеш і поїдеш в Київ, і там нарешті всі побачиш, що... Ні, я мирний, Ігор. Владислав буде співати пісню Шуфутинського Наталі. Лепса. Пісня Шуфутинського. Лепса Наталі. Ти просто Лепс, Мішу Наталі. Шуфутинського не знаєш. Тому що ти молодий. Це пісня, яку співав Шуфутинський, а Лепс, як відомо, він як собака, яка хватає ріп'яхів, він збирав найкращі пісні і переспівував. От, до речі, з Лепсом ми познайомились, ні, з Лепсом, слава Богу, я не знайомий, я знайомий з Шуфутинським, і познайомились ми на тому ж святі, де я познайомився з Меладзе Валерою і Таєю Повалі, яких ще ніколи ніхто не знав. Так що, от так от, скажи Лепсу, що це пісня Шуфутинського. Ну, це прекрасна пісня, в тебе дружину як звати? Єлена, ну, здесь стоїть моя дочь Наталія. А, господи. І тетя моя Наталія. А то я думав, як в відомому анекдоті. Де? Як в відомому анекдоті на радіо. Для моєї любимої жени Єлени передаю пісню. Я люблю тебя. Я люблю тебя. Кіркорова, я забув. Марина. Марина все сильнее день ото дня. Марина, сестра здесь тоже стоїть. Да. Ага. Тобто у тебе на всю сім'ю є пісні, але поки що співаємо для дитини. Наталі, ти ж знаєш на пам'ять, очевидно. Да. Прекрасно. Ваші облески Владу в білому костюмі. А ще цю пісню співав Хуліо Іглесіас. В старом парке пахне хвойною тишиною. Ага, понятно. І качаються на ветках облака. Сколько времени не видели с тобой, может год, а может целые века. И за что теперь не отыскать следов в дальний край, где мы друг друга не нашли. Я пришел к тебе из позабытых снов, как приходят в свою гавань корабли. Натали, утоли мои печали, Натали, Натали. Я прошел пустыни грусти полземли, Натали. Я вернулся, чтоб сказать тебе прости, Натали. От судьбы, от тебя мне не уйти. Удали мои печали, Натали, Натали, Натали. Вот. Ну, от я відчуваю, якщо вийшов співак в білому костюмі, то він, скоріше за все, попаде в фінал. Поки що в тебе найбільше оплесків, на мій погляд. Причому оцей фланг, лівий від мене, правий від вас, аплодує дуже сильно. Це саме ті, хто стояли там в колі. А ви прийшли просто гроші кинути. Спасибі вам і за це. Але це буде потім. Так, ну і нарешті останнє. Що, ай-яй-яй? Що, думаєш, як дівчата в Віагрі опиняються? Вони так хочуть, що їх в результаті беруть в Віагру і вони там співають. Я тебе десь бачив чи ні? Так, да, бачили. Де я тебе бачив? На караоке. Де? 1 марта був випуск. Якого року? 15-го.
2015 или 2015? И ты там співала? Да. Я ж бачу, що я бачив десь ці очі. Так, і що? Там тобі світило? К сожалению, проиграла, но... Проиграла в смысле яйця или проиграла уже по-крупному? Яйця? Ти яйця хоч з'їла? Нет. Я дарую подарунки від щирого серця. Ну, яйця в даному випадку не від серця, а від кур. І що? Ти викинула? Нет, оставила на казармі. На казармі? Подожди, ти військовослужбовець? Да. А, ну так інша справа. І що, казарма з'їла за одну секунду? Звісно, в один з присіст. Удовольствием. З удовольствием. Друзі мої, скажу вам чесно, я не завжди впізнаю тих, з ким я колись співав караоке на Майдані, але в даному випадку я майже помилився. Тому ти так нагло за мною йшла. Типа, добре, ти де-небудь співаєш у себе в казармі там? Так, да, звісно. А що за казарма, до речі? Києві, НАВС. НАВС? Це КПІО. Що таке НАВС? Національна академія внутрішніх діл. Ага, так ти поліцейський. Будучий експерт. О, тепер я тебе згадую. Все. Тепер я тебе згадую. Да, ти експерт. Ну і тільки не пам'ятаю, на якому ти курсі? Уже на четвертий перейшла. А ти сама Покровська? Так. Да. Ага, вона спеціально кинула навчання в кінці літа. Чи у вас зараз відпустка? Отпуск. Ага. Приїхала, щоб показати, як вона класно співає. Ви пам'ятаєте цю дівчинку Покровські, люди? От таке. Хто пам'ятає, хто не пам'ятає. Добре, давай же ж доведеш мені, що я тебе не даремно дозволив співати 10-ю. Нагадаю, якщо ти не вийдеш в фінал, то ти нічого не отримаєш. Так, звісно. Тому що до казарми далеко, тобі яйця, ну. Да. Анна Бредовая, Анна Несверная. Це пісня, яка називається. Текіла любов, Меладзе. Текіла любов. Тому що улюблений напій Міністерства внутрішніх справ текіла, правильно? Секундочку, і перед тим, як ти заведеш фонограму, Сергій, я хочу вам нагадати, що ми повинні зараз оплесками подякувати усіх учасників другого туру і Руслана Трибушкіна, міського голову, який організував для вас, команда, яку організувала для вас вчорашній день міста, сьогоднішній день Шахтаря, включаючи караоке на Майдані. Нагадаю, в 7 годин вечора буде концерт, де будуть виступати гурти Тік і Дзізьо і Наталка Валевська. І подарунки, до речі, буде дарувати міський голова. За перемогу сьогодні телевізор. Два втішних призи – це тостери, а всім іншим – яйця, крім тих, хто прийшов без подарунків. Наприклад, зараз буде співати дівчинка, яка, якщо не пройде фінал, то подарунка не отримає. Цю дівчинку звати? Віка. Віка. Прізвище її? Лім. Ще раз? Три букви. Лім. Лім. Віка Лім співає пісню «Текіла любов». Зустрічайте останнього учасника другого туру, а потім визначимось, кому будемо в фіналі сьогодні дарувати гроші на День Шахтаря в капелюхи. Можна з танцями. Вони мої макини. Вона бредовая, вона невірная, і від бессонниці когда-нибудь, наверное, з ума зійдет. Бо я люблю її. Она тигровая, она пещерная, и я убью ее когда-нибудь, наверное, под Новый год. И расскажу ее вместо слов про мою любовь, я кричу от боли, как она женщина, горяча и бешена. Солёная, словно кровь, текила любовь. Радикана женщина, горяча и бешена. Внутри солёная, словно кровь, текила любовь. Виктория Лим. Так, тримай. Зараз ми побачимо. Шановні громадяни, давайте ж ми зараз... Підійдіть, будь ласка, всі два кроки вперед. Ваші оплески ще раз учасникам другого туру. І зараз ви мені скажете, хто найбільше оплесків отримав. На мій погляд. Так, жіночка, хто найкраще співав? От ви в окулярах симпатичних, да. З красними губами? Так. Хто?
Катя? Хлопчик? Та-та-та-та-та. Кто? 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 Влад? Натали? Не, ни в коем случае. Натали. Кто? Вас не чути, у вас тихий голос. Так, дивіться. Тихенько, всі замовкли. Дівчинка хоче що сказати. Що ти хочеш сказати? Ви дівчинка? Найбільше ви аплодували Владу за Наталі. Досить таке банальне рішення, враховуючи те, що ви вже 100 раз були у нього в кафе. Ні? Я помилився? Та я ніколи не помиляюсь, ці вуха ніколи не брехали. Добре, давайте. Хто вважає, що у фіналі повинна співати Таня, яка співала пісню... Що, ти не претендуєш? Ах ти моя радость, до побачення. Боротися треба за своє щастя. Будь ласка, привітай шахтарів з Днем Шахтаря і до побачення. Уважаемые шахтеры, я благодарна вам за ваш труд. Благодаря вам. Тепло в наших домах. Низкий вам поклон. Трудитесь, пусть вся молодежь берет с вас пример. С праздником! Це був низкий поклон. Ну, я хочу вам сказати, що Танечка, звісно, молодець, і вона реально відчувала свій рівень сьогодні. Сьогодні у неї не зайшла пісня «Ах, разве виновата я?». Тань, ну, спасибі тобі, що була з нами. Привіт твоїм. Я підтяну вокал і приїду к вам в Київ. Підтяни вокал, да. Хорошо. Сумочку забула! Ні-ні-ні, зараз забирай, тому що, знаєш, тут глаз да глаз. Дана хбрідова я, вона потягне вокал і приїде в Київ. Ні, вона без яєць, до побачення, вона не хоче яйця. У неї є чоловік. Ти сказала, я йду, я сказав, перші вибуваючі без яєць. Ні, я говорила, що я на второй тур не претендую. На фінал, то есть. Давай яйця. От народ. Я сказав, що я взяв дуже багато учасників другого тура, але мені нема чим вам віддячити. Чим я можу вам віддячити? Хіба що в Київ вас візьму? Ну, Влад, мені не потрібен два зламаних пальця. Тобі я вже казав, ні, Ельф. То сусіда хай тебе бере в Київ. Я... Друзі мої, хто вважає, що в фіналі повинна співати Аліна, ваші оплески Аліні? О, ви ожили, я бачу, ви ожили, я вас вітаю. Так, крок вправо. Хто вважає, що в фіналі повинен співати Влад перший? Ваші оплески Владу. Право. Так, будь ласка, зберіться з думками. У нас тільки 3 фіналісти може бути. Чи у вас багато грошей? У вас може бути хоч мільйони гривень, але у мене лише 3 капелюхи. Хто вважає, що повинна в фіналі співати Катя? Ваші оплески Каті. І це було реально багато оплесків. Ти стоїш на місці, поки що. Ви поки що справа, ну, типа лузери. Далі, хто вважає, що фінал повинен вийти? Наталка, ваші оплески Наталці. Наташа, а це яйця? А це яйця для твоєї кози? Маняша коза. Маняша, будь ласка, вітаю шахтарів і всіх жителів Покровська, хто не має відношення до шахтарського мистецтва. По-моєму, то всі ж пов'язані з шахтами, так? Ну, навіть володарки аптек. Будь ласка. Всех шахтеров с праздником, в том числе моего мужа, он у меня тоже шахтер. Легкого вам труда, мягкого угля. И выезжайте, пожалуйста, столько же раз, сколько вы опускаетесь. Всех с праздниками, всем хорошего настроения. Гуляем, ребята! Я не знаю, чем гуляете вы, а вони гуляют с 10 яйцами. СПА? Автограф на яйцах? Потім, підожди, відійди, отуда відійди і жди мене. Друзі мої, хто вважає, що в фіналі повинен співати Денис Денисюк, ваші оплески Денису Денисюку? Я люблю активних людей, але ви... Добре, ти поки що туди направо, ні, поки що у Каті, по-моєму, було найбільше. Ти поки що направо. Справа в тім, що ви такі активні, що ви всім однаково аплодуєте. Вам що, жалко тих, хто вибуває? Це ти мені? Так, друзі мої, хто хоче знижку в місцевій аптеці, той повинен зараз аплодувати. А ні, я пожартував. Насправді, за спів ми аплодуємо Марії, да, вона співала пісню «Кришталева вода». Ваші оплески Марії. Я, до речі, навіть аптеку підключив і не спрацювало. Марія, ну нічого. Вітай, народ.
Хочу поздравить всех с праздником, с Днем Шахтера. Будьте здоровы, и пускай у вас в жизни все всегда легко складывается. І у тебе також, тобі 10 єсть. Я хочу вам сказати, що насправді багато з учасників наскільки чемні і культурні, що вони вийшли для того, щоб просто привітати вас зі сцени з Днем Шахтаря. От, наприклад, Марія. Так, Марія, закреслюю. Шановні громадяни, ну от я візьму на себе сміливість сказати, що Рузана сьогодні нас не вразила. І при всій повазі до синулі і братіка. Ну ти трошечки... Тебе було мало... Ну, якщо чесно, тебе було мало оплесків. Я нічого не можу зробити. Давайте зробимо... Ви так не вважаєте? Я правий чи ні? Ні, вон твоя фанатка. Будь ласка, хто вважає, що в фіналі повинен співати Рузана? Ваші оплески Рузані. Все-таки це оплески на 10 яєць. І це, до речі, останній десяток. Що будуть робити інші люди? Спасибі. Ти, здається, вітала вже Шахтарів. Влад в фіналі, крок назад. Ну далі я тобі не дам співати Лєпса, Шефутінського чи когось іншого. Будеш співати щось складніше, типу Козловського або Авіаторів. Ну і нарешті, хто вважає, що в фіналі буде співати Вікторія Лім, ваші оплески Вікторії. Текіла, любов. Вітай, народ, з Днем Шахтаря. Я пішов за Хлопавкою. Справа в тім, що оргкомітет на чолі з міським головою, він багатший, ніж караоке на Майдані. Вони вирішили, що треба дарувати яйця з штучкою для помішування яїць у тефлонових сковородках. Ну, оскільки вас було дуже багато, я розділив, і тепер це просто абсолютно самодостатній подарунок для тебе. Але після того, як ти привітаєш всіх Днем Шахтаря. Хочу від всієї душі поздравити всіх з праздником, пожелати, звісно ж, щастя, здоров'я, удачі, і, звісно ж, пусть все буде добре. І небо нам над головою. Мир вам. Спасибо. Казарму на наступні десятки. Приходь в Києві просто поговорити. Так, дивіться, п'ятеро претендентів, один із них точно фіналіст, нам треба з чотирьох вибрати двох. Давайте, будь ласка, зберіться. Оцей сектор я прошу не просто аплодувати, тому що вам хочеться розганяти вітер, а просто вирішити. Хто вважає, що Катя повинна співати в фіналі? Ваші оплески Каті. Відійшла? Хто вважає, що в фіналі повинен співати Деніс? Ваші оплески Денісу. І це було менше. І ти поки що крок назад. Хто вважає, що в фіналі повинен співати Влад перший? І нарешті, хто бачить фіналісткою Аліну? Так, Денис. Слухайте, ми так будемо до ночі, там тік скоро вийде, і Дзіздзю, і Валєвський виганять мене. Та сюди. Що значить ні? Підніміть руки, хто хоче, щоб у фіналі співав Деніс. Опустіть. Підніміть руки ті, хто вважає, що в фіналі повинен співати Влад. Підніміть руки. А більше трошки, опустіть. Хто вважає, що в фіналі повинен співати Аліна, підніміть руки. Деніс, ти реально отримуєш оцей подарунок? Він на дорозі не валяється. Ваші оплески Денісу, привітаємо його з Днем Шахтаря, сьогодні його свято, спасибі, що ти сьогодні був з нами. Якщо хочеш реабілітуватися, до твоїх послуг караоке на Майдані, в місті Герої Києві, Хрещатик 15, поки що щонеділі. Так, ну що, Катя в фіналі? Так, все. Із цих двох треба вибрати того, хто буде збирати ваші гроші. Після цього ми поговоримо про Шахтаря заслужено. Аліна! За Аліну підніміть руку. Раз. Порахував, опустіть. За Влада підніміть руки. І що? Не знаю. Не знаю. От тут і справа. Значить так. Музичний батл. Стійте, спокійно. Поки два фіналіста, які вже точно будуть фіналістами, вибирає собі пісню. Музичний батл. По два рядочки пісні, яка зараз просто положить Покровськ на підлогу. Верніше, вони стануть на коліна і скажуть, Боже, як він співає! Боже, як вона співає! Де вона була? З цими губами. Будь ласка, на. Мой любимый, мой родной, будь со мной, будь со мной. Самый лучший на земле, ты только мой, только мой. А? Моя любимая, моя родная, давай.
Не пиши виэнд, я придумаю хэппи-энд. Поверну все так, чтоб два сердца нам бились так. Все ведь как кино, разреши лишь доснять его. Так, хто в результаті батлу готовий віддати свій голос за Аліну, ваші оплески Аліні? Хто все-таки вважає, що в фіналі повинні бути два Влада, ваші оплески Владу? Моя думка така, Влад зараз співав гірше, ну у нас публіка. Що на виборах, що в караоке вирішує. І тому тобі от этот вот втішний подарунок, а Влад іде в фінал. Ай, як я... Я повівся. Ні, от зараз я не поведусь на сльози, знаєш? Я, дай сюди, мені приємно, звичайно, обнімати тебе більше, заспокоювати, ніж Влад. Радість моя. Диви, без образ, приїжджай в Київ, я ж там постійно тусуюсь, будь ласка. Вітай народ з Днем Шахтаря. Я хочу поздравить вас с этим праздником, пожелать вам искренней души крепкого здоровья вам, вашим близким. Хочу сказать, что вы лучшие. Спасибо вам за прием. Ты из якого... Иди сюда, иди сюда. А ты из какого места, до речи? Димитров. Димитров. А как бы жила в Покровске, то у тебя был бы мэр Руслан Валерьевич Трибушкин, який підійшов, сказав, хай співає четвертою. Переїжджає в Покровськ. Руслан Валерійович, ваші оплески, Руслан Валерійович, я радий вас бачити. Підійшов. Ой-ой-ой, ой, підійшов. Руслан Валерійович, я вас дуже прошу, як міського голову, не ведіться на жіночі сльози, це шлях в нікуди. Дорогі друзі, я поздравляю всіх з праздником, з Днем города, з Днем Шахтера. Спасибо, що прийшли на праздник, спасибо, що так підтримуєте учасників. Скажите, праздник нравится? Игоря приглашаем на следующий год? Точно приглашаем? Я зрозумів, чому ви її підтримали. А звідки ви приїхали в Покровськ? З якого міста? А ну-ка. З Димитрова. Ага, от, я зрозумів. Ну добре, насправді, я з вами згоден, дівчинка, а головне, що дівчинка така переживалка, що її візьмуть в будь-яку передачу «Зважені та щасливі». Дивіться, як вона плаче. Спасибі, Руслан Валерійович, ну ми зараз розберемося з фіналістами і потім ще раз вам скажемо спасибі. Ваші оплески Руслану Валерійовичу Трибушкіну, вашому міському голові. Так, ну тепер дивіться, оскільки у нас 4 фіналісти, то значить грошей кожному з вас буде менше, ніж зібрали би двоє. Хто вже вибрав фінальну пісню? Ні, підождіть. Ладно, давай Катя, поки є гроші, Катя. Катечка, яка пісня твоя? Зозуля Злата Огнєвич. Злата Огнєвич. Це крута пісня, і невже ж ти її проспіваєш, Катя? А ти текст знаєш на пам'ять, щоб тобі знайти? Да. Знаю на пам'ять. Катя знає на пам'ять пісню Зозулі Злати Огнєвич. Сереж, знайди, будь ласка, цю фонограму. Я там хлопцю з Кашне. Ні, хлопчик з Кашне. Донецьк, аеропорт. О, буде рахувати твої гроші. Сер, ти вмієш рахувати гроші? Спасибі, перебирайся сюди, я тобі даю капелюх. Да. Ні, Катя вибирає собі капелюх. Катя, вибирай собі капелюх. Зелений. Тому що долари зелені, думає Катя наївно. Іван Франко зелений. Так, як звати? Де він? Так я сюди, куди він до мене йде? Ладно, хай підійде. Ба-ба-бі-ба-бам. Тра-па-па, хеппі-енд для Аліни. У Аліни вже бере інтерв'ю Покровське телебачення. А може то не Покровське, я не знаю, вибачте. Ну, в принципі, Аліну, іди до мене, бистро. Я тебе вітаю з Днем Шахтаря. Судячи з футболки, ти маєш відношення до шахтарської справи. Як тебе звати? Ілля. Ілля, чому така от атрибутика? Тому що фанат Шахтаря. Ти фанат Шахтаря. Ти вмієш рахувати гроші? Так, вмію. Чим можеш це підтвердити? Ну, наприклад, скільки тебе було з математики в школі, або ти працюєш, наприклад, касіром на шахті, я не знаю. Четвірка була. В якій системі? 5 балів. А, нормально, це піде. Так, будь ласка, ти береш капелюх, йдеш туди назад і збираєш з народу гроші, поки Катя співає.
Ти думаєш, народ до тебе підійде, отак от кине, як до мавзолі? Ні, ти сам йдеш і збираєш. А Катя все час співає пісню «Злати Огнєвіч» «Зозуля». Ну, давайте поважаємо усім, хто аплодував за Катю, не просто аплодувати, а кинути ще хоча б 3 копійки. Шановні громадяни, правило таке, купюри більше 20 гривень можете не кидати, збережіть їх на сьогоднішній вечір на чай та каву, а може навіть на пиво, хто п'є. Не треба балувати наших фіналістів. Нам немає значення, які суми ми збираємо. Якщо переможець збере 10 гривень, а друге місце 7, значить переміг той, у кого 10 гривень. Стоп, вона ще рота не розкрила, куди ти пішов збирати, хлопче? Ми збираємо гроші після того, як Катя хоча б почне співати першу ноту пісні «Зозуля». Ваші обласки Каті, прізвище? Доценко. Доценко. Катя Доценко. Ой, то. Швидше, зелений капелюх, це капелюх, який ви кидаєте гроші, якщо хочете, щоб перемогла Катерина. Катерина Доценко, до речі. Мужчина, який збирає гроші, колега, кажуть грубими голосами, підходь до нас, бо буде гірше. Отак, от, все. Передавайте кошти, не переживайте, що жодного разу кошти, передані з останніх рядів, передні в караоке на Майдані, не пропали. Далі буде співати Влад Молоденький. Влад Молодий, да. Влад молодий співає, що? Хочу два кольори спіти, але можна слова? Слова можна? Два кольори мої, ти потягнеш цю пісню? Ну думаю, да. Ну думай, давай, ну думай. Ти вітав шахтарів з Днем Шахтаря? Ще ні. Так давай же ж, виконай цю вправу, тому що вправу, я б сказав, культурну вправу, тому що ти ж... Чесно говоря, я так понимаю, шансів немного побідіть. Тобто треба зараз вітати, я оце мав да. Ні, ну просто я такой, щоб мог спіти, скажем так, поздравить всіх шахтерів пісні акапельно, шахтерської. Вийшов всі в Донецьку? Давай. Ну давайте. Чи в тебе інша якась пісня, секундочку? Ну, і фонограми нету, я акапельно. Ти сказав акапельно, давай. Ну да. А я пока что шукаю слова. Горит в окошке яркий огонек. Жена шахтеру вертит тормозок. Краюшка хлеба, сала, да лучок. Чтоб муж держал покрепче обушок. За стенкой Степка сын тихонько спит. Набегался пацан, вот и сопит. Сосед кряхтит, проснулся с похмела. Такие вот шахтерские дела. А теперь приспел? Да. Давай. И через поле к шахте, через сад идут шахтеры, примкою дымят. Донецк, Дзержинск, Луганск, Червоноград. Спешит Донбасс на утренний наряд. Ваши обласки песни про шахтари, все? Ты все зібрав? Вы все кинули за Катю? За Катю? Все. Мужчина, заходь до нас на сцену, прослідкуйте за ним, щоб він до нас пішов, а не в півний бар. І пісня «Два кольори» я знайшов. Як я малим збирався навесні. Прекрасна пісня. І, до речі, в цій пісні можна замість Луганська співати Покровськ. Тому що Красноармійськ там не лягає, Покровськ, Червоноград. Червоноград – це, вроді, старе названня Красноармійська.
Ні, що ти путаєш, скільки тобі років? Ти географію не вчив ні ту, ні нову. Нову ще ніхто не знає. Я взагалі не відсюди. Крім тих, хто в'їжджає. А я відсюдова. Ну, походу, да. Заслужений шахтар села Каланчак Херсонської області Ігор Кондратюк. У нас шахт немає. От з Каланчаком все нормально. Як люди раніше не знали, чому він так називається, так і зараз не знають. І не треба перейменувати, ніхто не замішаний. Шановні громадяни, давайте ж фіналісту Владу, той, який молодший і не співає в кафе, оплески, він співає пісню «Два кольори». Влад, стоп! Стоп, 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 стоп. Рахівника, рахівника. Рахівники! Який твій? Синій. Синій, темно-синій. Давайте, хто стоїть з прапором, бачите, от як легко мене купити. Значить, спочатку з прапором, а потім ті, хто написали мені найкращі плакати. Ну, тому що. Вот вона. Красавіця моя, постійте поки що там. Секундочку, вам треба, як вас звати, дівчина? Лілія, я вам кидаю капелюх, вам там буде простіше розібратися. Ви, секундочку, ви вмієте рахувати гроші? Ви хочете рахувати гроші? Ви будете третьому рахувати. Лілія, ви вмієте рахувати гроші? Я головний бухгалтер чого? Управління Пенсійного фонду України, от це от погано, погано. Я думаю, що тут немає жодного, хто вважає, що Пенсійний фонд правильно рахує пенсії, правильно? Завжди на ноль справа помиляють. Я знаю, у мене батьки пенсіонери. Друзі мої, зустрічайте Влада Молодого, який співає пісню «Два кольори», прекрасна пісня. Заводьте фонограму, зараз Влад доведе Владу старшому, що він також може співати в кафе. Бо це кафе називається «Два кольори» або «Два пітки». Ра-ра-ра-ра-ра-ра, чого я не співаю? Ра-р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 а
Темно-синій капелюх, він же чорний, він же синій, для Влада перше. Як я малий збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, і чорними. Червоними і чорними нитками. Два кольори молодець. Оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори. Я її загубив. Червоний то любов, а чорне то журба. Ваші оплески, Владу. Я тобі хочу сказати, що ти заспівав набагато краще, ніж в першому турі, в другому турі. Молодець виправився. Рахівник, куди ти втекла? Зараз повториться те, що було давним-давно. Вкрали капелюх і втекли. Ого! І ти будеш збирати до ночі? Так нормально. Постій, будь ласка, секундочку. Є таке золоте правило, короке на медені, всі гроші не збереш. Далі буде оцей заслужений шахтар. А як ви потім... Як вас звати? Василій Миколаївич, він мені передав своє досьє, потім я вам зачитаю його досьє, коли він вийде сюди. Василій Миколаївич, давайте уважимо. Скажіть, будь ласка, ви вмієте рахувати гроші? 75 років? Я тому й запитав. Вам не складно буде збирати гроші? Та. Все, все, все. Ви хочете рахувати гроші? Що ви хочете від мене? Вийдіть, будь ласка, туди на сцену, пропустіть. Ми поговоримо, поки будемо рахувати гроші. Так, все-таки не Василій Михайлович буде рахувати гроші. Йому... От ви, да, ви з цим плакатом прекрасно буде рахувати. Шановна рахівниця, яка за Влада. Давай читаю, до п'яти, поки не підійдеш, то все, гроші перетворяться на... На эти, на долары. Куди ти поділася? У нас час, цикл. А вот она, вот она. А вот она, иди сюда. А там, вон там, вон внизу еще. Ничего себе. Ничего себе, любители Влад. Влад, ну там купюры, правда, маленькие. Так, еще раз, как тебя звати? Лилія. Лілічка обіцяла рахувати честно, но упереджено. Поклянись.
Клянусь. Молодець. Так, хто зараз буде співати? Влад другий чи Аліна? Давайте Аліну на закуску, за неї ж мер попросив, правильно? Зараз мер ходить і роздає вам гроші. Слідкуйте, будь ласка, щоб викинули за Аліни. Влад, ти. Зараз ти, так сказати, в батл з своїм однотескою. Пісня. Яка пісня зараз порве публіку? Михайлов, ти одна. А у мене є слова? У тебе, ти у мене питаєш? Давай на снімемо з фонограми. А фонограма у мене є? Фонограма у нас є? Так, ти одна. Друзі мої, ну от скажу вам чесно, я в Києві Михайлова вже не співаю, але учитывая типаж співака, звісно, йому треба співати Михайлова, Шефутінського, Лепса і Максимум Іво Бобула. Одна. Якщо не йду текст, то ти нічого не зробиш. Тогда можна чернобривці. Так. Козловського. Підождіть, у мене тут на одна. Ти одна Маліков. О, так у мене Маліков ти одна. Вибач, звісно. Стас Михайлов, ти одна. Господи. Що ви хочете, чорнобривці чи ти одна? Ти бривці. Чорнобривці Козловського. Михайлова немає фонограми, так що я тебе вітаю. Не все, що у нас написано, те є. Чорнобривці. Як на ті, що... Тобто ти вирішив з Владом реально побитися на одній і тій же, на одному і тому ж матеріалі два кольори проти чорнобривців. Цікаво, кому ви кинете більше грошей? Та-да-да-й-да-да-да. Владу, понятно, що Владу ви кинете більше грошей, але якому Владу ми не знаємо. Так, ну, за Влада. Ну, і за вашу Владу. Ага. Де вона? Де та дівчина з плакатом? Дівчина з плакатом. А що ж ти не вийшла ще? Давай. Стоп, так ти малявка, скільки тобі років? 12? Ні, мені досі 12 років. Я їй забороняю рахувати гроші. Ні. Це не дитяча справа. Потім, коли будемо розбиратися, я тебе згадав, ну не ти будеш рахувати гроші. Ось це, ну. О, ти. Да, он найвищий хлопець на Майдані, його рост, зріст, думаю, метр, скільки? 2,05. Метр 79? Ну добре, все одно я тебе назвав, іди рахуй. Таке мале, а так високо стрибає. Ти рахувати гроші вмієш хоч? Та не ти, я іншого викликав. Зараз драка буде тут. Ні, подожди, стоп, ти на четвертого, тоді ти Аліні. На. Ла-ла-ла. Стоп, ні, не ти будеш четвертому. Буде четвертому хтось звідти, а то все несправедливо. Шановні громадяни, Влад співає пісню «Чорнобривці». Влад – відомий вам співак, він реально круто співає, але мені здається, що у Влада є одна вада. Він найкраще співає Лепса і Шефутінського. А зараз ми перевіримо, чи вміє він співати інші круті пісняри. Влад другий, він же Влад в білому костюмі, ваші оплески йому, слухаємо «Чорнобривці». Насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо. Твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
на жаль, ми зупиняємо фонограму, тому що таке правило. Куплет «Приспіваючи обласки владу другому». Це було класно, мені сподобалось, серйозно. Мені сподобалось, не гірше, ніж в другому турі. Хлопець, який сказав, що він найкраще вміє найшвидше збирати, він тепер бігає весь в поту. Ти всі, з усіх зібрав гроші? І тепер у нас співає четверта учасниця другого туру, жертва великодушності мера Покровська, тому що на цю великодушність у нас немає капелюха. Аліна, йди до мене. Аліна? Да? Прилітаю до Покровська вранці. Всі артисти з усіх звичай. Окей. Чи погоджуєшся ти збирати гроші в цей смітник? Більше буде? Більше буде. Якби ми знали на Майдані в Києві, в караоке, що чим більша ємність, тим більше грошей, ми б вже мішками збирали. Ми знаємо просто трошечки сюжет. Так, от підождіть, вибачте, оцей сектор у мене абсолютно пасивний. Білявка, ви хто? Ні-ні-ні, ви хто за спеціальністю? Медсестра, тобто ви вмієте це, уколи, да, правильно? Дозувати. Ви хто? Ви, да. Не брешіть мені, ви не бухгалтер. Я бухгалтер. Ти прибіг, ти математик? Підождіть, математик. А чим доведеш, що ти математик? Ти реально математик? Підождіть, давайте перевіримо математика. Математика треба перевірити теоремою, правильно? Теорема. Я пам'ятаю, що я учив теореми, але не пам'ятаю, які. О, теорему Каши, знаєш? Іди сюди. Ні-ні-ні. Я делегирую можливість рахувати гроші іншій жінці. Ти не математик? Іди сюди. Ні-ні, ота, ота. Ні-ні-ні, вона. Ота, яка каже, що вона лікар, медсестра. Вона вміє рахувати мілілітр кубики в шприцах. А ви медсестра точно? Да-да-да-да. Що, доцька? Ви сюди? Манюня, кому ти хочеш кинути? Сюди? Я нічого не чую. А, та вона вже прибігла сюди. Так, яка... Да. Так. Мені підказують, що всі учасники вже проспівали, ідіть до влади. От ні, отам біля влади сядьте, а то ви дихаєте на рахівника грошей і у неї тремтять руки. Аліна, ну плакати то ти вмієш. І це теж правильна історія в шоу-бізнесі. А тепер скажи, яку пісню вибрали на фінал? «Дні без тебя», Ані Лорак. Присвячуєш кому? Всім. Так там же «Без тебя». Я Васильич, ви хто по батькові? В'ячеславович, вже є хто рахувати гроші буде. Вона медсестра. Іди до мене. Ви знаєте цю дівчину? Вона каже, що вона медсестра. Та не ви. Як вас звати? Мар'яна. Де ви працюєте? Мирноградська лікарня. Ти реально медсестра? Да, маніпуляційна кабінет. Маніпуляційна кабінет. Кабінет, ти перевіряєш кров, ну і інші історії. Добре, будь ласка, диви. Оце твій капелюх. Це капелюх, який будеш збирати гроші для Аліни. Аліна співає пісню «Дні без тебя». Вона співає про свого хлопця Іполіта. Як можна для всіх проспівати пісню «Дні без тебя»? Це ж щось таке конкретно особисте. Конкретно для всіх. Отут тебе зараз люди не поймуть і відчуваю, що кину тобі мало коштів. Враховуючи тему таку. Ну пісня же про любов, правильно? Чи про що? Да. Добре. Шановні громадяни, Аліна! Нагадую, що її продюсує мер Покровська. Це її перша пісня в якості підопічна. Я жартую. Спасибі вашому меру за те, що він дозволив співати четвертому учаснику. Ваші обласки Аліні. Запускайте фонограму. Опять в глазах твоих тону, не оставляй меня одну, пусть на губах растают холодные капли мёда.
ти дивись, звукорежисер за тебе. Що таке? Я підняв руку, воно звучить. Бачу по скалині. Так, Аліна, ну дивись, все-таки це пісня якась особиста, ти не хочеш колотись, ладно, Бог з тобою. Друзі, оця корзинка, я так розумію, що це сприймальні мера корзинка ж. Дивіться. Круто. Тепер, коли прийдете в мерію на прийом, ви ж не забудьте кинути. І сказати, за Аліну, це за Аліну. За Аліну. Все. Всі. От ті, хто кричать, не кидають гроші. Перевірено, клянусь. Клянусь Богом караоке на Майдані. Так, шановні громадяни, будь ласка, ваші оплески всім фіналістам, які сьогодні в Покровську співали для вас День Шахтаря. Спасибі їм велике, спасибі також велике усім, хто буде сьогодні співати ввечері для вас. Нагадаю, ввечері о 7 годині починається концерт за участю гуртів Тік і Дзізіо і Наталки Валєвської. І нагадаю, що сьогоднішнє вчорашнє свято, на якому ви також може були, організовано командою мера Руслана Трибушкіна. Ваші оплески Руслану. І ваші оплески майбутньому переможцю. Давайте визначимо наступним чином. Нам переможець співає пісню на біс зараз чи ввечері? Хто за те, щоб пісню на біс переможець чи переможниця проспівали зараз, підніміть руку. Понятно, у вас вечірня дойка, опустіть. Це я сказав ввечері чи зараз? А, секундочку, я заплутався. Хто за зараз, підніміть руку. Прекрасно, опустіть. Хто за ввечері, підніміть руку. Так, співаємо зараз. Так що ви, будь ласка, думайте ще пісню, яка може вразити публіку. Мені моргає перший рахівник, він знає вже суму, йди до мене. Але ти мовчиш, поки я не запитаю. Біля рахівника, який рахував гроші Каті, підходить Катя. Катя повертається до рахівника спиною. І щоб ви не передьоргувались, не переморгувалися, то я знаю ці всі історії. Ні, ти можеш не опиратися на нього, Катя, спокійно. Це вже не впливає на результат. Стій, а ти мовчи, будь ласка. Давай збережемо інтригу, зробимо таку драматургію. Далі йде Влад перший, він же Влад молодший, він же Влад ельф Сосєдова. І рахівник, який рахував йому гроші, це дівчина Лілія, яка продовжує, а вона перераховує третій раз. Лілія просто у нас дуже... Мовчи, Лілічка, повертайся до нього спиною, запам'ятай суму. І не моргай і не колись, і ти не моргай і не колись, спокійно. Далі у нас Лера. Подожди, Влад, подожди, а що ти сказав перший, я не понял. Влад. Влад сюди. Та-да-да-дай, да-да-дай. Да, ні, це неправильна мізансцена. Ти дивишся на сцену, ти сюди, а ти на глядачів. Ти на глядачів, ти на сцену. От це я придумав постановку. Куди там у Дімі Коляденко? Отак. І нарешті остання. А, продовжують рахуватися гроші. А де вона? А де корзина твоя? А, от. Зараз там допомагають. Аріна, йди до мене сьогодні. Тобі підійшла би пісня Тані Буланової. Ти знаєш, мама, он такой. Да. От ти якось, по-моєму, в ту сторону співаєш. Ну, нічого. Отже. Це не Таня Буланова? Що? А що ти мені підказуєш? Це ти сказав? Це пісня Діани Гурської мені підказують. Ну, добре. Так, Донецьк, сонце, Україна встає на Донбасі. Ваші оплески цьому слогану. Тут треба мені сказати таку річ, що ми співаємо з вами в складні часи. І в караоке на Майдані, коли ми співаємо, ми вирішили, що ми будемо продовжувати співати караоке на Майдані, тому що інакше, якщо я закінчу цю програму, тому що я скажу, що в країні війна, гинуть люди, і це, на жаль, так, то я програю свою війну, яка називається «Війна за ваш оптимізм і гарний настрій» в неділю зранку. І тому ми в караоке на Майдані гроші, які ми збираємо у фіналі, передаємо на лікування важкопоранених бійців АТО, в тому числі з Донеччини, з Луганщини, з інших областей України. Я хотів би, щоб було мирне небо над головою уже вчора, але, на жаль, живемо в якомусь абсолютно ідіотському світі, в прекрасній країні, яка називається Україна. Ваші оплески вам. Я сподіваюся, що ми переможемо. Ми переможемо і над Донецьком, і над Луганськом буде сходити українське сонце. І, до речі, над Кримом також. Я сам з Каланчака, ви знаєте, це останній населений пункт під Кримом, якщо їхати з Одеси. Будь ласка. Привіт, будь ласка. Покрахуй гроші. Маленький привіт. В першу чергу подякую нашому мерові, голові за такий праздник, за таке, що місто процвітає, все гарне, все цвіте. Дякуємо вам. Хочу передати привіт моїм батькам Вікторії та Олександру. Вікторії дуже подобається Ігор Кондратюк. Це її найулюбленіший ведучий. Ігор Кондратюк. Найулюбленіший ведучий моєї мами. Дуже дякую вам.
І хочу ще передати привіт моєму брату Вадиму Троцького. Його знає все місто. Він дуже гарно співає. Він мріяв попасти на це шоу, але не вдалося. Він зараз захворів, пускай видужує. Брату моєму Вадиму привіт. Брат Вадиму дуже, і ще привіт від рахівника Каті. Ви бачите, вони так, оці ті, хто кажуть зараз привіти, очевидно, вони думають, що вони програли. Тут у нас така історія психологічна, будь ласка. Передаю привіт всім болівальникам Донецького Шахтаря. Передаю привіт моєму рідному селищі Опитне, яке знаходиться під Донецьким аеропортом. І передаю привіт зараз, де я проживаю на даний момент, місто Авдіївка. Авдіївський коксохімзавод. Я тобі передаю привіт. І запрошую Ігоря Кондратюка в наше чудове місто. Місто Авдіївка. Дивіться, я так розумію, ваш сміх в тому, що зараз Авдіївку обстрілюють, а ти мене запрошуєш. Тобто це така двухходовочка, що караоке на Майдані мені, ну так, уже трошки надоїло. Насправді я готовий приїхати туди, куди мене погукають. От мене погукали сюди, і один з артистів, який сьогодні вийде на сцену, дзвонить, каже: «Васильович, куди ми їдемо?» Я кажу: «Ну, ми їдемо в Покровськ». Так це ж під Донецьким аеропортом. Я кажу: «Ну да, ну ще 70 кілометрів треба проїхати по прекрасним українським дорогам. Так що їхати чи ні?» Я кажу: «Їдь, не пожалкуєш, а?» Тік у нас був. Я казав не про тік, ну то не має значення. Я хочу вам сказати таку річ, що, звичайно, у вас мер наскільки класний, що він пообіцяв, що зараз, от бачите, пожежна машина стоїть. Після завершення пісні на біс, пожежна машина дасть бронзбойтон на тих, хто перегрівся сьогодні на караоке на Майдані. Ні, ну мається на увазі не сильно так в живіт, ну як розганяють демонстрації, а просто вверх і просто піде невеличкий дощик сьогодні десь на честь Дня Шахтаря. І, до речі, про Шахтаря. Оцей мужчина, який тут вище сказав, ну ти довго рахуєш гроші, нещасні, які зібрала Аліна. Ідіть, будь ласка, до мене. Я хотів привітати вас з Днем Шахтаря. Ви щось мені кричали. Зараз дам мікрофон. Одну хвилиночку на сонці, все одно гроші ще рахуються. Ідіть, ні, підождіть. Я скажу, у вас є буквально 2 хвилини сказати, що ви хотіли мені там прокричати. Будь ласка. Я хотів вам сказати. Це пісня? Ну. Я, Амелин Василь Николаевич, проработал на шахте 48 лет. У меня перебиты ноги, руки. Династия моя, Амелиных, на шахте центральная, 420 лет. Я хотел вам, у моей мамы было 10 детей, 5 забрала война, а 5 мы шахтеры, которые проработали, вы поняли, 450 лет. Это опубликовано в газетах. Я хотите вам прочитать стих, который я маме посвятил? Я вас прошу. Можно? Не, подождите, вибачте. Я не проти, щоб ви мені посвятили особисто, тим більше ви мені передали, я його заберу з собою, тому що таке правило. Просто зараз народ на сонці стоїть і чекає, хто переможе в караоке на Майдані. Я вас дуже поважаю і вашу династію. Ви мені прочитаєте отам за сценою, якщо ви не проти. А публіка мені он свистить, каже: «Давай, ми не кидали гроші, розумієте? Вони думають, що гроші пішли. Вони хочуть за грошима. Ваші обласки династії 420 років, чесно кажучи. Я згадав, що мій один дядько рідний також був шахтарем в Донецьку, і на Шпіцбергені, і в Воркуті, ну то було давно. Так, з кого ж почати? Першою співала Катя. Катерина зібрала, ще рано родити. Катерина зібрала сьогодні на День Шахтаря в Покровську під спекотним сонцем від покровських людей суму? 1191 гривня. І хто мені каже, що у вас не роздали позавчора зарплату? І це тільки одна, і перша учасниця, яку суму публіка кинула Владу молодшому? Владу молодшому публіка кинула 679 гривень 80 копійок. Ну, Влад, я хочу сказати, що не хватило, що не хотів? От це от не треба нам претензію до Міністерства фінансів. У нас є стільки грошей, скільки є. Все, до побачення. Так, далі у нас співав Влад Другий. Він же Влад в білому костюмі, пісню «Чорнобривий» і назбирав. Шкода, що співав останнім, предостаннім. 304 гривні 55 копійок.
Це що-то взагалі незрозуміла історія. До речі, коли я жартую в передачі, збирайте першим більше грошей, це неправда. Це я жартую. Це я просто підбадьорюю тих, хто трясеться і не хоче збирати. І нарешті вона плаче. Чуєте? Вона плаче. Знаєте, чого вона плаче? Тому що вона думає, а, мер сказав співати, а я програла, боже. Вона завжди плаче, її звати Аліна, у неї прекрасний капелюбов. До речі, треба в караоке на Майдані зробити ж таку саму фішку. І вона зібрала... 823 гривні. Катя Доценко, найкращий народний співак України, міста Покровська. Катюха, камон, стоп. Скажіть, будь ласка, капелюха ми обміємо чи ні? От це по-нашому, по-покровському. Не обмінюємо з капелюхами, всі гроші ваші. Так, остання сума була у Влада без двох пальців. Ну, він ще задумав, Влада, іди сюди. Все, відійди. Спасибі рахівникам. Рахівникам, у мене капелюхи, я вмію рахувати гроші. Ну тут, як завжди, проблема. Капелюхів три. Значить, і капелюх не отримує той, хто рахував гроші Влада другого. Та-да-да-да. Повинна бути спортивна якась історія, а то з Олімпіадою пролетіла. Давайте хоч тут якісь спортивні. Так, куди тобі? Сюди. Стоїть, плаче і посміхається. Що це? Так, ні, у тебе найменша сума. Стоп, найменша сума у тебе? Ви... 800. Ладно, це мене сльози Аліни збили. Все, спасибі рахівникам, віддавайте капелюхи, до побачення. Я з вами більше сьогодні не хочу мати справу, тому що я заплутався у тому, хто рахує, хто співає. Ну що ж, найменша сума у Влада другого, іди до мене. Будь ласка, мікрофон. Всі претензії, які ти хочеш сказати публіці, ти можеш зараз сказати. Я пішов за подарунком для тебе. Це унікальний подарунок. Він залишився від яєць. На. Спасибо всім. Поздравляю всіх з Днем Шахтера. Щастя, здоров'я, любви, удачі і мирного нам всім неба. Це, звичайно, не автомобіль і навіть не телевізор. Але це подарунок. Зароблений чесним співом тут за допомогою покровських глядачів і з їхніми грошима. Давайте проведемо з Майдану Влада того, який в білому, весь білому сьогодні. Так, ну що, у нас далі сума друга з краю у цього Влада. Викинули хлопців, це унікальний випадок. Як правило, якщо у фінал виходять хлопці, все, пиши пропало, хлопець переможе. Будь ласка, що ти думаєш з приводу сьогоднішньої гри? Я думаю, що? Подождите, що вас? Вона сказала, що вона тобі кинула гроші, ти не, не справедливе? Справедливе? Ну... Нет, как правило, победитель поет песню на бис. Ну, я считаю, что... Нет, честно говоря, я хочу сказать спасибо всем, кто, скажем так, оценил мой талант. Моим родителям, моей маме, дедушке, бабушке, которые меня... скажем так, просили, заставляли поесть, попробуй, вдруг что-то получится. И спасибо всем, и с Днем Шахтера! Ну и за те, что ты не подякував Руслана Трибушкина, тобі не телевізор, а от тостер, будь ласка, да. А насправді, за те, що ти програв, тобі тостер. І, до речі, це круто, три пісні і тостер. Якби у наших співаків було три пісні і щось, вони б вже жили в Монако всі. Три пісні і щось, все, і немає значення що. Продовжуємо і другого Влада з Майдану. Аліна, іди сюди. Ну що, ти рада, що за тебе замовили словечко? Звісно, огромне спасибо вам. Я вас люблю. От це от було зайве? Я вас люблю як мера. От так от треба сказати. Я вас люблю як мера. Прекрасно. Дякую, народ Покровський. Дякую, народ Покровський, за гроші. Дякую, народ Покровський, за гроші. Я вам дуже вдячна. Скажи чесно, у тебе є вдома тостер? Немає. О, оце я хотів від тебе почути. Дякую. Будь ласка. Ваші оплески Аліні, ми її проважаємо. Ми її проважаємо. Мені здається, що Аліна правильні пісні буде співати, і вона може вибивати сльозу з хороших людей, таких хороших, які кидають гроші. А зараз, поки Катя Доценко продовжує посміхатись, я хотів би, щоб вийшов мер міста Покровськ Руслан Трибушкін і нагородив Катерину. Я звертаю вашу увагу, не Аліна перемогла. Ну, це не має значення. Катя, йди до мене. Будь ласка. Поздравляю.
желаю участия и победы в Киеве, в караоке на Майдане, в конкурсе, прославить наш город. Спасибо, Руслане. Тут я мушу вам сказати, що я зараз нагороджую Катерину подарунком від себе футболка. Зараз переодягнешся. А що? А що? Да ми йди. Значить, дивіться, ця футболка просто називається «Переможець гри». Вона її може обміняти на іменну футболку з номером програми «Караоке на Майдані» і дату, якщо вона переможе. У нас розігрується, на жаль, не телевізор, а автомобіль. Але це у випадку, коли ти виграєш «Караоке на Майдані», а потім виграєш півфінал, а потім виграєш фінал, і все, ти богиня. Ну це буде потім, а поки що ти проживаєш пісню на біс, будь ласка, йди передягайся, співай і придумай пісню на біс. А мені треба визначити найактивніші вболівальники сьогоднішньої гри. Я навіть не знаю, за яким принципом це зробити, тому що ви всі були молодці, всі кричали. Так, сьогодні день Шахтаря, так? Давайте виходимо з цього. Мені, ні, давайте зробимо банально. Спасибі вам, досям, внучкам, подружкам, сусідкам шахтарів. Але давайте віддамо шахтарю чи дружині його, у кого найбільший стаж підземний. От хто тут стоїть на Майдані і має найбільший підземний стаж? Підніміть руку. Та-та-та-та-та-та. Скільки у вас? 14? 35 у кого? У вас скільки? 33. 34? У кого 35? У папи? Підожіть, дивіться, ми віддаємо перевагу тим, хто тут на Майдані. От у мужчини 34 роки, це також непогано. У кого більше і на Майдані? Дідусі віддати? Зараз, коли я сюди попрошу на сцену дідуську, то він звідси піде в 20.00. Я його поважаю, але, по-моєму, йому є що розказати про себе і про вас. Якщо ви цього хочете, я погукаю. Ну, далі ви повинні його забрати до себе додому. Добре, окей, я передам. Так, забув, як його звати, зараз я його там. Десь його бумажки лежать. Та-да-да-да-та-да! Ви мені потрібні на одну хвилиночку, йди сюди. Я думаю, що одну хвилиночку, він думає, що це два часа. Так у нього. Іди сюди! На одну минуту. Тільки на одну минуту. Смотрите. Люди решили, что я должен вас наградить шапочкой. Я вас погукав не для того, щоб ви мені подарували каску. Шахтер чемпіон! Стоп, ні, я вас на минуту позвав. Люди сказали, тільки на минуту, но вручити шановному ветерану... З Биковим танцював на одній сцені. Биков – це той, хто буде до одній старіки. На одну хвилину вас повукали. У вас тут є, крім... Тут є хтось ваші внуки, діти? У мене! Я трижди пройняв! Та ні, тут є хто-небудь! Ні, я з Дмитрова. Вам Мирна Гра! Твой город тепер називається Мирна Гра! І це класно. Ваші оплески, спасибі. Все, сказали на одну хвилину, ми зараз повинні слухати далі. Стих? Та у вас там декілька віршів. Ну ви поки прочитаєте. Хто казав? Так, загубилася дитина Анжела Спріт, 7 років. Вона втекла від бабушки Альони. Або бабушка Альона, або Анжела, підійдіть. Спасибі вам за капелюх, ну ви ж зараз будете півгодини. Дві минути. Час пішов. Пам'ятаєш, друг, суровою розлуку. Осінь і сентябрську мглу на прощання трепетною руку прижимав до серцю своєму. Ти сказати хотів мені дуже багато, но увидів сльози на глазах. Ти сказав мені коротко, но строго, до сих пор слова в ушах звучать. Плакать не надо, вместе з тобою ти і я. Сльози – ошибка, лучше улыбка, сонцу милее улыбка твоя. Спасибо. Медленно текли все эти годы. Мне казалось вечность без тебя. Каждый день ждала я, что вы скоро. Ты вернешься в дом свой навсегда. И в глаза родному сыну глядя, узнаю знакомые черты. Бесконечно гладя его пряди, слышу, как он шепчет, словно ты. Плакать не надо, мамка, себя пожалей.
папка вернется и улыбнется нежной, знакомой улыбкой своей. Кончилась война, и день приходит, празднично украшен наш перрон. Мы с сынишкой видим, как подходит самый дорогой для нас вагон. Бросил приготовленные розы, по перрону я к нему бегу. На твоих глазах я вижу слезы, я ведь тоже плачу, но шепчу. Плакать не спасибо надо, вам. Плакать не надо, вместе с тобой, мне как жарко. Всегда, слезы – ошибка, лучшая улыбка. Все, за закончение. Ваши обыски, спасибо. А вы казали 2 хвилини, все, у вас есть подарунок, вы найкращий болевальник, спасибо, до побачення. А флешку я дарую этому мужчине, у которого великий стаж, подаруйте, будь ласка, это флешка, там песни записаны, або сами слушайте, або передайте своим детям или нащадкам. А сейчас еще трошки и будет... Душ Шарко, не душ Шарко, а просто веселий душ від пожежників Покровська. А Катя проспіває їм пісню на біс, яка називається... Зозуля. Катя вирішила цю пісню закінчити до кінця. Окей, давайте, запускайте. Ваші оплески Каті. Катя Доценко. Ти ж Жамалу хотіла? Давайте. Підожди, ти така... Що ти хотіла співати, Жамалу чи Зозулю? Ну, Джамалу сказали. Сказали другую, все, вона передумала, вона співає Джамалу. Їй однаково, що співати, вона все співає класно, вона реально непогано може співати. Нагадай мені, коли ти була на X-Factor? Караоке на Майдані. А на X-Factor коли ти була? На X-Factor не була. О, прийдеш. Хорошо. Я все і хотів спитати. Давайте, запускайте. І пісню... Шепнув пардон мадмуазель, за спину спрятав в кожаном футляре виолончель. Я таяла под взглядом и смеялась, и может лишним третий был коктейль, но у постели через час валялась его виолончель. Очень, кстати, одинок. Я вдруг очнулась и ужаснулась. Он маменькин сынок. А утром слышу: мама, мама, послушай. И тут же снова: мама, мама, я кушал. И даже среди ночи, что сыночек, о, я схожу с ума. И каждый вечер: мама, мама, послушай. И тут же снова: мама, мама, я кушал. И даже среди ночи, что сыночек, о, я схожу с ума. Катерина Доценко – найкращий співак Покровського «День Шахтаря». Нагадаю, що сьогоднішнє свято відбувається за підтримки Руслана Трибушкіна. Нагадаю, що ви побачите Катерину Доценко у передачі «Караоке на Майдані». Я навіть тобі обіцяю, що ти будеш виступати, Сережа. Вона буде виступати в програмі, яка вийде в ефір 25 вересня, сентября, на каналі СТБ, десь зранку до повтору «Х-фактору». Домовились? Ну, коли ви будете дивитись телевізор, ви їй не можете кидати гроші, може вона вийде в фінал року, і там ви вже зможете приїхати в Київ і підтримати її. Ваші оплески, Катерина Доценко, прорвалася нарешті. Наконец-то. Через Покровськ. А зараз буде невеличка перерва, пов'язана з тим, що будуть налаштовувати звук. О 7 годині ви приходите на концерт, присвячений Дню Шахтаря. Нагадаю, свята для вас Наталія Валєвська, Дзідзьо і Тік. І нагадаю, що зараз пожежники міста Покровська, слава Богу, сьогодні немає ніяких пригод. Зроблять невеличкий душ для тих, хто підійде до них, вони вгору так полють воду під напором, і вам стане легше. Цілую, люблю, бувайте до вечора, я ввечері буду з вами. Спасибо!